За любов, за милость, за спасение, благодарность ты прими от нас. Пусть несется песнь благодарения, Господу он кровью нас помазал. Благодарим, благодарим, за твою любовь благодарим. Достоин ты вечной хвалы, за твою любовь благодарим. Голгофские страдания, за спасение данное тобой, и за все твои благодеяния сердце пусть всегда звучит, звучит полой. Благодарим, благодарим за твою любовь, благодарим. Прекрасный дом в лазурном небе, за святую вечность без конца. Пусть звучит сегодня песнь моления, эту песнь поют наши сердца. Благодарим, благодарим за твою любовь, благодарим. Как хорошо и приятно жить братьям вместе. Это как драгоценный елей на голове, стекающий на бороду, бороду Ааронову, стекающий на края одежды его, как роса ирмонская, сходящая на горы Сионские. Ибо там заповедал Господь благословение и жизнь навеки. Как хорошо и приятно жить братьям вместе, как хорошо и приятно жить братьям вместе, как хорошо жить братьям вместе. Драгоценный елей на голове Аарона, как драгоценный елей на голове Аарона, словно елей на голове Аарона, словно
Гермоне, на горах Сионских, словно роса на Гермоне, на горах Сионских, словно роса на горах Сионских, словно роса на горах Сионских. Там заповедал Господь наш благословен навеки. Там заповедал Господь наш благословен навеки. Там Бог наш благословен навеки. Там Бог наш благословен навеки. Как хорошо и приятно жить братьям вместе. Я прочитаю место Священного Писания, которое записано в Евангелии от Матфея. Последняя, 28 глава, достаточно известные стихи для нас. Евангелие от Матфея, 28 глава, 19-20 стих, слова Иисуса Христа. «Итак, идите, научите все народы, крестя их во имя Отца и Сына и Святого Духа, уча их соблюдать все, что Я повелел вам, и вот Я с вами во все дни до окончания века. Аминь». Конечно, у нас есть представление о том, что такое церковь, миссия, да? Вот, несколько слов я хотел бы в напоминание нам сказать. Церковь, мы разумеем, как Божьи дети, это тело Христа, избранные, искупленные, вызванные из этого мира, возрожденные от Божьего Духа и Слова, представляющие собой живой организм, экклезия, вызванные, избранные. И происхождение церкви, оно уникально. Ее предназначение, оно уникально. И ее будущность, она уникальна. Действительно, это божественная институция, и нет ничего на земле, что-то подобного ей. Согласно большей части исследователей священных писаний, церковь родилась в день Пятидесятницы, вот, и ее предназначение на земле – являть Христа. Более того, Павел в одном из посланий говорит, чтобы через церковь соделалась известную начальством и властям на небесах многоразличная премудрость Божия. И уникальная будущность церкви. Библия заверяет, что святые будут судить мир, святые будут судить даже падших ангелов. Что касается миссии, друзья мои, есть такое определение, что миссия – это божественное поручение посредникам, которые имеют человеческую или даже сверхъестественную природу для того, чтобы возвещать Божью волю, провозглашать Божью волю, которая часто сопряжена или с божественным судом, или же божественным искуплением. А то, что касается библейской концепции миссии, друзья мои, то это слово подразумевает авторитетность того, кто посылает, послушание того, кто послан, затем задачи, которые поставлены посланному, потом сила, которая дается для выполнения этой задачи, и цели, которые достигаются, собственно, этим посланничеством. Миссия, другим словом сказать, это
посланный, посланник, миссия – выполнить чье-то поручение. Так вот, церковь на земле, она и выполняет поручение Христа как своего главы. И оно, можно так сказать, многофункционально. Но я бы хотел привести буквально несколько моментов функций, задач, целей, предназначений церкви на этой земле, частью которой мы с вами все вместе являемся. И по большому счету мы стараемся выполнять это предназначение как Божьи дети в большей или меньшей степени. И в последнее время, безусловно, очень остро стоит вопрос в плане миссии или посланничества, чтобы, как сказал здесь Христос, идите и научите все народы, крестя их во имя Отца и Сына и Святого Духа, уча их соблюдать все, что я повелел вам, и вот я с вами во все дни до окончания века. Безусловно, друзья мои, в Ветхом Завете была миссия, было посланничество, были отдельные люди, тот же Авраам, да, дальше его преемники, тот же Иосиф, тот же Моисей, или народ израильский в целом, если взять, он имел свое предназначение, свою миссию. Ангелы имели свое тоже поручение определенное, как сверхъестественные личности тоже выполняли Божью задачу, Божье повеление. И священные писания, они пестрят этими моментами. И мы, изучающие Божье Слово, когда Ветхий Завет читаем, сталкиваемся с целым рядом этих моментов. Когда Бог, как имеющий полноту власти, Он дает задание, Он посылает. И для этого Он дает определенные силы, определенные полномочия. И люди выполняют, или даже ангелы, это посланничество. Не секрет, что иногда некоторые люди пытались, ну, уклониться от Божьего посланничества, как тот же, да, пророк Иона до какой-то степени, ну, а потом был снова Богом возвращен на свою миссию и выполнил ее в Ниневии, вот, хотя и был огорчен, что цель его посланничества – донести Божий суд, она не была выполнена. Ниневия была помилована, и это сильно огорчило Иону. Иисус Христос, Божий Сын, посланный Богом Отцом на эту землю. Он выполнил свою миссию, свое предназначение, Он выполнил волю Бога Отца Небесного, и Он приобрел нас себе, Своей кровью, слава Ему. И поэтому действительно церковь – это уникальная божественная институция. Нет ничего выше нее на этой земле. Она является столпом и утверждением истины. И мы предназначены для того, чтобы провозглашать божественную истину. Итак, Иисус, Он выполнил свое предназначение, свою миссию. Хотя были разные предложения для Него. Но он остался верен своему призванию, своей миссии. Итак, друзья мои, то, что касается Церкви Божьей, я хотел бы буквально 5 моментов перечислить для нас, чтобы освежить в нашей памяти цели, функции, задачи или миссия Церкви на этой земле. Хотя, безусловно, особо ярко выделяется эта цель или этот фрагмент, миссионерство и евангелизм. Но по порядку, друзья мои. Самый первый момент, дорогие мои. Церковь, она предназначена для того, чтобы любить Бога, и это выражается в ее поклонении Богу. Я так для себя сделал, ну, такую формулировку или определение. Поклонение Богу – это жизнь согласно Его священных писаний. Поклонение Богу – это повиновение Божьим заповедям, Его правилам. Поклонение – это не воскресный какой-то, не воскресная религиозная практика в богослужебном собрании, но поклонение – это образ жизни. Любить Бога – это выражается в поклонении Ему, а поклонение – это образ жизни.
Даже не песни, которые мы поем и в которых мы провозглашаем Божье величие, Его могущество, Его славу. Это прекрасно, мы это делаем. Но поклонение – это образ жизни. Библия учит нас, Господу Богу твоему поклоняйся и Ему одному служи. Поэтому поклонников, которые поклоняются в Духе истине, Отец ищет себе. И, собственно, церковь, она должна соответствовать этому предназначению. Это люди, которые любят Бога, и эта любовь к Нему выражается в повседневной жизни. Они повинуются Его Слову, Его заповедям. Второй момент, друзья мои. Церковь, она призвана, и, собственно, это и вторая заповедь, любить ближнего, как самого себя. И любовь к ближнему, она выявляется церковью в служении людям, которые окружают нас, в служении их нуждам, и физическим, и духовным, и душевным. Мы служим людям. Церковь – это ее предназначение, это тоже часть ее миссии – служить людям. Мы не пытаемся подменить государственные институции, друзья мои, но однозначно во все времена, особо когда сложные периоды переживает нация, церковь, она очень сильно заявляет о себе, служа людям. Она выполняет свою миссию, она выполняет свое предназначение. И служение этой людям и есть выявление Божьей любви по отношению к ним. Сам Иисус Христос, когда был на земле, Он сказал, «Я пришел не для того, чтобы мне служили, но чтобы послужить и отдать душу свою для искупления многих». И Он сказал так даже Иисус, что чаша холодной воды, даже во имя Его поданная, она, собственно, будет расцениваться как служение, как часть этой миссии. И это служение, оно будет вознаграждено Богом. Церковь, она призвана к совершению святых на дело служения. Так Павел в одном из посланий заявляет. Совершенствование на дело служения. Совершенствование для того, чтобы выявлять Божью любовь по отношению к людям, которые окружают нас. Дальше, друзья мои. Вот скажем, центральный момент этой миссии или нашего посланничества. Идти, и я прочитал этот стих, и так идите, научите все народы, крестя их во имя Отца и Сына и Святого Духа. Евангелизм и миссионерство. Мы еще услышим свидетельство наших миссионеров, да, Михаил Михайлович? Ну, евангелизм – это более такая, скажем, ну, локальная задача, в которую вовлечен должен быть каждый христианин, каждый член тела Христова. Свидетельство на личном уровне. И словом, и делом жизни, безусловно. И миссионерство – более широкий такой масштаб, чему тоже призвана Церковь Божья. Мы существуем как Церковь для того, чтобы провозглашать Божественное Слово. И когда мы читаем Евангелие, друзья, или послание апостолов, ну, особо Евангелие, деяния апостолов даже, более всего, собственно, миссия апостолов – она заключалась в том, или явно выраженная цель ихнего призвания была в том, чтобы доносить Слово. Они проповедовали о пришествии Христа, Его воплощении, о Его жизни, служении, смерти, воскресении и о втором пришествии. Слава Ему! И это Слово имело влияние, имело силу, имело действие. И, как правило, все апостолы, за исключением Иоанна, закончили свой земной путь мученической смертью, отдав свою жизнь за Христа. И поэтому первоапостольская церковь, собственно, она наводнила этот мир, и дальше их последователи. И есть, безусловно, интересные исторические исследования и выкладки, какой процент примерно жителей того времени они соприкоснулись с христианством, и какой процент
стали действительно возрожденными людьми, хотя совсем была небольшая группа апостолов, потом их преемников и так дальше, но церковь оказывала могущественное влияние. Она выполнила свое предназначение, свою миссию. И ответственность каждого христианина, чтобы делиться этой доброй вестью с теми, кто окружает нас. Не секрет, друзья мои, что кто-то так сказал, что чем больше человек проводит времени со Христом, чем больше он вовлечен в церковную жизнь, чем больше он воцерковлен, тем меньшее число людей неверующих его окружает. С большим числом верующих, наоборот, он контактирует, вот где-то служит, что-то вот делает, а меньше и меньше и меньше остается неверующих людей. И наоборот, когда человек только приходит в церковь, у него очень много из его окружения неверующих людей. Поэтому не секрет, что первые года жизни, когда человек приходит в церковь и начинает следовать за Христом, переживает рождение свыше, он очень активный евангелист. А потом он окружает себя уже людьми, подобными себе, и все меньше и меньше остается пространство, где он контактирует с неверующими людьми. И, безусловно, этот фактор нужно изменять, и церковь в этом направлении должна трудиться. Мы призваны участвовать, кто-то сказал так, в приведении людей в вечную жизнь. Участвовать, чтобы приводить их в вечную жизнь. Мы провозглашаем, мы свидетельствуем, мы проповедуем, мы указываем на того, кто был, есть и кто снова грядет. Мы заручились его поддержкой. Он сказал: «Я с вами во все дни до окончания века». И мы должны расценивать это как привилегию, приводить людей в семью Божьих детей, приготовляя их для вечности. Он заверил нас: «Я с вами во все дни до окончания века». Он послал свой Святой Дух. Это указывает на то, что в самых разных обстоятельствах жизни, в разных периодах нашей жизни и в разный возрастной даже период Он с нами, слава Ему. Исполнены мы сил, или же мы уже испытываем определенную немощь в нашем плоти. Он говорит: «Я с вами, я с вами». И поэтому Он послал нас на миссию, Он посылает нас, мы посланники, но Он свое посланничество подкрепляет своей силой. Чтобы выполнить задачи, Он дает нам свою силу. Более того, Его реальное присутствие с нами и в нас. Слава Ему, друзья мои! И здесь Христос говорит в этом отрывке, чтобы мы шли, учили и потом крестили людей. И это важно. Мы крестим, мы учим людей. Крестим – это тоже функция церкви. Мы не говорим о прихожанстве, мы не крестим младенцев. Мы крестим людей в осознанном возрасте, когда они принимают осознанное решение следовать за Христом. Но это важная часть церкви – крестить людей. И мы учим их, мы стараемся выполнять повеление Христа: «Идите, научите». К сожалению, не так много мы крестим людей. И вчера мы беседовали, Михаил Степанович отметил тоже этот момент по отношению всей Днепропетровской области. Но стараемся, делаем, учим людей, крестим, вот, хотим убедиться, что они действительно возрождены, что они новое творение во Христе. Потому что крещение – это не только образ спасения, но и образ общения. Человек водворяется в семью Божьих детей. И это прекрасно. Семья Божьих детей, она умножается, она пополняется.
И мы не только должны принадлежать, не только должны веровать во Христа, но принадлежать к телу Христову, быть Его частью. Не жить жизнью одиночки, кто-то сказал так, но быть частью Его тела. И мы это делаем, и осознаем, что это важная миссия, наше призвание как церкви, и стараемся подготовить людей, обучить их, потом даже испытать, и это по примеру первоапостольской церкви, испытывать их, и затем крестить во имя Отца и Сына и Святого Духа. И они становятся полноправными членами тела Христова. И выполняется Божье Слово. Итак, вы уже не пришельцы и не чужие, но сограждане святым и свои Богу. Это тоже удивительная функция церкви, друзья мои. Так иногда незримо со стороны, но если глубже вникнуть, это величайшая привилегия и величайшее дело совершается, когда церковь совершает крещение. Люди становятся частью тела Христова, они приведены к жизни вечной. Более того, они вовлечены в Божью семью и предназначены для Божьего Царства. И Христос сказал, последний стих, «Уча их соблюдать все, что Я повелел вам». И последний момент, который я хотел отметить. Церковь существует для того, чтобы совершенствовать людей. Для этого даются дары в церковь и служение, и дары Святого Духа, чтобы люди совершенствовались, возрастали, чтобы они преображались в образ Христов. И в своих мыслях, и в своих чувствах, и в своих деяниях. Доколе все придем в единство веры и познания Сына Божия, в мужа совершенного, в меру полного возраста Христова, говорит Павел, посланник Ефесянам, а выше указывает на дары служения, которые действуют в церкви. Это тоже миссия церкви Христова, ее предназначение, ее функция – взращивать. Иногда бывает и так, как автор послания к евреям говорит, что по времени вам нужно было быть учителями, а вас снова нужно учить начаткам учения Христова. Иногда и так бывает. И мы с такими моментами сталкиваемся в церквах, не правда ли, дорогие братья? Вот. И я иногда даже слышал такие высказывания некоторых членов церкви, когда бывал в других церквях, по отношению там служителей или других членов церкви, ну, вообще, которые так настораживают, так огорчают, друзья мои. И ты насколько понимаешь, что люди не возросли, люди пребывают в каком-то младенческом состоянии, не преображаются в образ Христов. Поэтому задача церкви, служителей Божьей церкви, взращивать святых, взращивать святых. Мы предназначены не только для того, чтобы привести людей в церковь, привести их в небо в конечном итоге, но чтобы небо поместить сердца людей еще здесь, на этой земле. Помоги нам Бог, дорогие друзья мои, любить Его, любить людей, которые окружают нас. Земными битвами, как в степи идет пастух, и сердечными молитвами укрепляется мой дух, и сердечными молитвами, и сердечными молитвами. Сердечными молитвами укрепляется мой дух, и сердечными молитвами.
сердечными молитвами, и сердечными молитвами, и сердечными молитвами укрепляет собой дух. Я иду в страну далекую, в дом небесного Отца, где течет рекой широкою славословие без конца. Где течет рекой широкою, где течет рекой широкою, где течет рекой широкою славословие без конца. Где течет рекой широкою, широкою, где течет рекой широкою славословие без конца. Сердечными молитвами укрепляется мой дух. И сердечными молитвами, и сердечными молитвами, и сердечными молитвами укрепляется мой дух. Сердечными молитвами, и сердечными молитвами, и сердечными молитвами укрепляется мой дух. Слава Господу! Присаживайтесь, пожалуйста. Честь служить великому Богу, тому, кто отдал своего Сына за каждого из нас, за каждого из нас. И у нас была такая возможность побывать в Индии, Шри-Ланке. 10 человек с Днепропетровской области, с разных церквей. Я думаю, немножко скажу о каждом. Нас было 10 человек, сейчас с нами не все. Вера Александрия, из Александрии, благословенная сестра, любит свидетельствовать, молиться за людей. Это был очень важный и нужный человек. Светлана Павловна, которая с Томаковки, это был тоже очень важный и нужный человек, потому что она готовила для нас, помогала, служила. Не зная языка, она общалась на своем языке с людьми. Да, и для них тоже это было большое свидетельство, потому что в ее возрасте, сколько вам лет?
37 лет, в таком вот возрасте, она решила поехать. И ее называли мама, все мама, мама. Юля, я думаю, вы знаете церковь Байкальской. Это был очень важный и нужный, можно сказать, главный человек, который организовывал также с другими членами команды детскую программу. Она засвидетельствует, что происходило с ней в тот момент. Для нас это тоже свидетельство, для меня лично это вдохновляющий человек, который вдохновлял меня и вдохновляет. Оксана, также это лидер, за которым мы тоже следовали в детской программе, которая вдохновляла нас идти и делать, любить детей, я думаю, тоже вы это знаете. И Марина Петряковка, также детский служитель. Без ее рукоделия и готовности делать все мы бы тоже не справились. И просто чуть-чуть свидетельств, мы покажем фотографии и расскажем, где находится Шри-Ланка. Слава Богу, брати і сестри. Хотіла трошечки розказати відомості про Шрі-Ланку. Шрі-Ланка – один із найкрасивіших островів в Індійському океані. Раніше цей острів мав назву Цейлон. Кількість населення – приблизно 22 мільйони. Основна маса населення називається сінгали, але є там іще й таміли. Основна офіційна мова – сингальська, але тамільська і англійська прирівняні до державної мови. Домінуюча релігія – це буддизм. Майже 70% населення вони сповідують буддизм. Основна їжа в Шрі-Ланці – це рис, якого ми наїлись на 2 роки вперед. От, і все там дуже гостра їжа. Навіть якщо ми просили, щоб нам не гостре, ну, не гостру їжу давали, вони кажуть, та це не гостра, але нам вона все рівно була дуже гостра. От, взагалі ця поїздка для мене була дуже великим благословенням. Бог працював як у моєму серці, так працював в кожному із наших сердець і працював через нас. І тому я дуже рада і дякую Богу, що Він дає такий прекрасний час у моєму житті, що я можу для Нього послужити, а Він працює в моєму серці. Слава Ісусу! Слава Богу, брати і сестри! Ми хочемо також показати небагато фотографій з цієї поїздки місіонерської. Ще коли я навчалася в університеті і в семінарії, я чула свідоцтва від місіонерів і навіть від тих, які приїхали в нашу область, коли вони були на зовнішній місії в Індії. І я просто мріяла, хотіла хоча б не на довгий час поїхати і до тих дітей. І я задавала собі питання і задавала питання Богу, а чи в мене вийде з тими дітками також спілкуватися, їм служити. І Бог здійснив мою мрію і взимку, коли тут було дуже холодно, мінусова температура, ми проводили там під дуже палючим сонцем і табори, і були з дітками, із іншими місіонерами також в дитячому будинку. І цей дитячий будинок заснував місцевий житель, він ланкієць, і коли в нього в молоді роки Бог побудив збирати дітей сиріт, і це діти, яких просто знаходили в джунглях, десь їх підкидали під будинки. І він почув, що десь в Європі є допомога для таких дітей. Він поїхав до Швеції, там зустрівся зі своєю майбутньою дружиною. Вона була медсестра, і вона згодилася. Ні він, ні вона не знали гарно англійської мови, але це не було для них перешкоди. Вони одружилися, разом служили для дітей із маленької хатинки, яку вони придбали також за дуже чудесним способом. Бог подарував їм цей будиночок. Там є зараз комплекси для дітей. Більше 100 дітей знаходиться
в цьому дитячому будинку. Вже більше 50 років існує цей дитячий будинок. На території є госпіталь і церква, куди діти кожного вечора на 6 годин збираються на богослужіння. І через цей дитячий будинок вийшли служителі, які відкрили не тільки в Коломбо, а в багатьох місцях Шрі-Ланки маленькі церкви і великі церкви. Тобто люди, вони стали батьками і духовними батьками для таких дітей. Ми там проводили програми для дітей, табори, і вони всьому-всьому були раді. Кожному подарку, кожної кульці, які ми дарили. І ми побачили, що діти, як в Україні, так і там, вони потребують любові, уваги, як вони нас обнімали. В одній із таких церков, звідки пастор, він виходить із цього дитячого будинку, ми після табору також роздавали дітям невеликі подарунки. І ми дивимося, діти нагинаються щось біля наших ніг. Я думаю, може щось десь впустила дитина. Вони кланяються і цілували нам ноги. Просто ми без сліз не можна було в ці моменти переживати. І це діти, які не всі віруючі, вони з буддійських сімей. І одну програму, куди ми їхали, проводить далеке село, ми перезвонили пастору, який за нас відповідав, і попросили його перенести на інший день або трошки пізніше, бо дуже далека дорога, дехто із нас перехворів, дуже важко було вже їздити. І він каже, ні, я вибачаюся, але виїжджайте в 6 годин ранку, бо треба на 10 бути там, діти вас чекають. І коли він нам сказав, що деякі діти до 10 кілометрів пішки своїми батьками прийдуть на цю програму, бо приїдуть місіонери з України, і щоб нас побачити, вони також жертвували, вони хотіли почути це, побути на цій програмі. Також в нас є таке дуже явне свідоцтво за подарунки. Деякі мої друзі із Польщі, кожен із нас брав цукерки, носочки, резиночки, різні канцтовари, все, що було для дітей. Коли ми своїх чемоданів це все розклали, і ми побачили, що цих подарунків і всього методичного забезпечення вистачить на один табір на 100 дітей. Завжди в нас хтось за щось відповідав. Юля за комп'ютер і музику, Марина за поділки. Кожен із нас за щось відповідав. Я відповідала за подарунки, в мене була сумка, куди я кожен раз на кожну програму повинна мати подарунки, які ми будемо всі роздавати. І завжди, куди ми не їхали, і це була програма не на 20 дітей, на 120 і на 200 дітей, в нас завжди були цукерки, в нас завжди були подарунки для дітей. Бог так приумножив, що в нас навіть залишились подарунки. Ми залишили в церкві, з якою ми постійно працювали, з яка нас відповідала на дитячий садок, на школу, яка є при церкві, яку вони заснували. Тобто Бог нас дуже сильно благословляв. Коли ми бачили, що в нас закінчуються фінанси, один знайомий нашої сестри, він перезвонив і передав ці гроші, сказав, я не хочу, щоб чули, хто це і звідки це. І навіть ці фінанси були для нас дуже великою підтримкою на харчування, на проїзди в дитячі програми. Відвідували такі бідні райони. І я ніби в фільмі побувала, коли ми відчували цей запах, цю людей, які в бідності. Але радує мене те, що ми побули там місяць, ми допомогли церкві, яка проводить місіонерські програми, євангелізації. Постійно вони запрошують місіонерів. Після нас приїдуть туди ще з Америки, з Європи вже, я не пам'ятаю, з яких країн. Вони дуже відкриті до місіонерів. Ось, і вони продовжують цю роботу. І для себе я також взяла приклад, як ми повинні молитись і поститись за своїх дітей, за свою церкву. Те, що вони зараз мають, 2 роки назад цього не було. Ні школи для дітей,
ні цих програм, ні дочірніх церков. 2 роки назад вони почали дуже сильно молитись і поститись постійно за дітей і за дитяче служіння. І в церкві, з якою ми працювали, в них є 4 потоки недільної школи по 120 дітей і більше. 3 класи на їхній мові і 1 клас також десь до 100 діток на англійській мові повністю проходить. І для себе також взяла і для нашої церкви, і для нашої області ще більше молитись і благословляти ті села, які також, як в Шрі-Ланці, діти також, вони і в бідності живуть, і потребують батьків, потребують Бога. Ось, і я дуже дякую всім, хто молився за нас, хто постився. Ми чули, як ви передавали привіти, коли ми там були, що вся область, і не тільки в нашій області, молились і постились за нашу Україну, за нашу місію. І також те, що, я думаю, ми поїхали туди, і хтось говорить, що краще б ми послужили в Україні за той місяць, але багато фотографій вже подивилися, і не тільки в моїй церкві, і навіть в селі, де я живу і працювала в школі, вже на цьому тижні відвідувала загальноосвітню школу, і вони говорять, що ми... Ну, такі уроки доброти, вони їх називають, але це були уроки християнської етики, де також діти бачили і чули слово «місія». Тому хай Бог благословить і надалі всіх місіонерів. Привітаю всіх. Я теж хотіла немножко поділитися так кратенько. Я дуже благодарна Богу за цю поїздку. І взагалі завжди, от, коли... Не знаю, ну ладно, будем за эту поездку говорить. Когда я туда поехала, я думала, что я буду что-то отдавать людям. Но все, я понимаю, когда я приехала, поняла, что я очень много для себя получила. И Бог очень сделал много в моем сердце. И Он меняет нас, когда мы делаем Его дело. И просто я очень благодарна Богу за это. Я очень люблю евангелизацию, общение с людьми на улице и молиться за больных людей. Вот, и... Мы молились, и хочу такие краткие свидетельства сказать, что, ну, во-первых, когда мы несем Его Евангелие, мы видим свои личные отношения с Богом, насколько мы лично Ему доверяем, насколько Он действительно, ну, насколько у нас есть действительно отношения с Ним и общение с Ним, наша вера, насколько она крепка, когда мы идем и свидетельствуем, когда мы молимся за исцеление, благословляем людей, говорим Слово, и потому что мы нуждаемся в мудрости, не просто прийти и сказать Евангелие, но чтобы это слово, чтобы оно проникло в сердце этого человека и изменило его полностью. И у нас такие классные свидетельства. Один раз мы были дома и решили пойти на улицу. Мы просто вышли, было очень жарко, у нас было время. И мы такие, ну, мы как бы немножко неуверенные были. И думаем, ну, если получится, засвидетельствуем кому-то. Мы встретили вначале девочек-подростков, свидетельствовали им. И в конце одна девочка, она подошла, она такая серьезная, она сказала, как раз Оксана была, и она говорит, мне это было очень нужно, мне очень важно было услышать слово. Я была такая счастлива, потому что это человек, который живет среди буддистов, который принимает эту религию, и это колоссально отличается, когда ты живешь среди христиан. Вот. И это так прекрасно, потому что мы говорили о живом Боге, мы говорили о живых отношениях с Богом. И потом мы пошли дальше, и мы проходили мимо дома одного, и нас впустили в дом. Это вообще просто было колоссальным свидетельством. Мы свидетельствовали, говорили людям о Христе, о живых отношениях с Богом, и предложили за них помолиться. В конце, когда мы уже молились за них, они нам начали привели детей, попросили, чтобы мы за детей тоже помолились. И это нас так укрепляло, и вообще просто. И еще одно такое маленькое свидетельство. Когда я прилетела только в Шри-Ланку, я просто была в ужасе, когда увидела везде идолов, на каждом шагу идолов.
ангелов. И люди, они просто с детства, они знают, что это Бог, что они ходят в свои храмы, они искренне поклоняются своему Богу, они искренне Ему молятся, они искренне Его почитают. И ты стоишь и думаешь: Господи, а дай мне слово, какое надо говорить людям, потому что я не хочу, чтобы был просто спор. Вы придите, послужите моему Богу, они будут говорить, а вы придите, послужите моему Богу. И я не хочу, чтобы это просто было вот так вот, ветер, чтобы мы содрогали. И я помню, когда мы были в одном доме, у нас было неустройство с жильем, и мы несколько дней просто жили, кто где нас и у нас были соседи, с девочками разговаривали, и потрясло так, когда мы в конце сказали, пусть вас девочки общались с этими двумя девочками, и говорят им, пусть вас Бог благословит. В конце эти две девочки, они говорят, а пусть вас Будда благословит. И так страшно стало, потому что они посчитают свое, на самом деле у них в сердце есть почтение к своему Богу, и ты не докажешь им, что надо ходить в эту церковь, потому что они ходят так же само, они тратят время, они тратят свои силы, они верят в это, и это что останавливает. И я помню, что просила, говорю, Господь, дай мудрости в общении, вот что говорить. И вы знаете, что у них нету, то, что есть у нас. И это живые отношения с Богом, это обратная связь. У нас есть обратная связь, у нас есть утешение от Бога, у нас есть слово от Бога, у нас есть диалог с нашим Богом. Наш Бог, Он живой, и Он, мы имеем с Ним отношения. И мы начали об этом им говорить. И это то, что заставило их задуматься. И я помню, что мы такой пример им приводили. Я говорила, что в моей стране культура христианства, ну, православные храмы, это тоже культура, как и в их стране культура буддизм. И в нашей стране тоже люди ходят в храмы, как и в ихней стране. И я им привела такой пример, что я тоже очень много слышала разных историй об Иисусе Христе. Я слышала, что Он Спаситель, я слышала, что Он умер за нас. Но один раз я в своей личной комнате говорила Господу, что я слышала о Тебе, но я хочу сама знать Тебя. И я им спросила, а вы знаете своего Бога или вы только слышали о Нем? И это то, что уже не пойдет разговор дальше, это то, что остановило их. Потому что все, если нет живых отношений, это все просто религия. Слава Богу за тех людей, которые Он давал. Мы верим, что Бог будет менять эти сердца. Я дякую Богу. Дякую Богу, що я на Україні. Коли приземлилися в аеропорту, то я дуже зраділа, що почула рідні голоси, побачила людей білих, там усі чорненькі, всі загорівші. Я так раніше молилась, Господи, я хочу бути Твоїм свідчителем, якщо є Твоя воля, то до краю землі. І я дякую Богу, що Бог мене у мої роки, я так з іронією кажу, 37, що люди, які з юмором, вони розуміють, які без юмора, вони на мене дивляться, думають, що та бабушка каже. А я дякую Богу, що я поїхала, що я могла засвідкувати про Бога, що дивилися на мій возраст усі, що який мене возраст питали, ну, я старалась менше відповідати. Я, мене було дуже важко, язиковий бар'єр, тому що, якщо мої сестри хоч трохи знали, то я нічого не знала. Ну, те, що Богу потрібно було, щоб я знала, я хай не з увірністю, там не з великим там інтонаціями, але я старалась, вивчила Jesus Love You, я це вже їм казала, вони на мене дивляться, вони дивляться на мене, Ukraine, Ukraine, християн, християн, я Будда, а я християн, і я старалася, так у церкві дали нам брошурки, так і я взяла з собою, вона похожа на нашу, тільки там англійський, другий язик, і я старалася кожному вручити цю брошурочку. Одні брали, перелистували, потім цілували, в карман вложили, я дякую Богові. Одним казала, що християн надо вірити, Jesus love you, а будеш Будда, love you, будеш там. І він каже, ну, кажу, Jesus, вони туди, да, Jesus, Jesus, я просто благодарю Бога, я це бачила. Люди дуже відкриті,
попривітайся до їх, і вони вже улибаються. Я дякую Богу, що такі люди є. Я кажу, Господи, благослови, щоб у нас на Україні люди не ходили всі на сурмлені, як кажуть, Михайло Михайлович, роді лимонів понаїдалися, а щоб ходили всі з улибкою. Коли вітаємося до людей, нас на Україні привітається, можна тебе подивитися, як на пусте місце піти. А там скажи hello, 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 Ukraine, hello. Вони вже знають, що ми українці, откуда воно розпространилось, так більш я не знаю. Я дякую Богу, від нас пригласили в церкву, у школу, там, по-моєму, 4800 дітей, да? О, там одна учителька, вона тільки одна віруюча на всю школу. Нас прийняв директор школи, і вона дуже переживала, що ми могли там зробити програму свою. Дітки дуже молилися. Коли ми ставили сценку про блудницю, і коли підійшли, діти так, вони віруючі, вони восприймались таким, як болю, коли на неї вішали ті всі ярлички, хто вона, що вона, вони це з болю приймали. Коли ми вийшли вже з Біблією, коли ми з великим таким червоним серцем підійшли, коли ми ті ярлички поскидали, ми з Юлією виходили, коли ті ярлички поскидали, положили їй на груди червоне серце, то діти почали аплодувати, вони дуже обрадувалися. Відкриті для Слова Божого, я вам скажу, люди відкриті для Слова Божого, хай там буддісти, хай там на кожних через 50 там і 30 метрів, там такі буде по 2,5 метри, такі там богині, такі в золоті все, ну люди відкриті для Слова Божого. І я були на молитвому служінні одному. О, я дякую Богові. Із 9 часов вечора до 3 часов ночі там було молитовне служіння, ми трошки не витерпіли, бо там такі роги сурмили, що нас і перепонки чуть не полопалися, але моляться, дуже кричать до Бога, дуже моляться за свою Україну. Як вже казав, вже посіда, вони постяться. Що я взяла для себе? Щоб ми, віруючі, дуже молилися, учили своїх діток молитися. Там після 4 років він вже на служінні з батьком, з матерею, і там як балиться, батько так за плечі, він вже стоїть, він не балиться, вони моляться. А наші дітки по 10, по 12 років бігають поза церквою. Дуже ми дожні, щоб молилися, постилися. Тому що наша Україна – це благословенна Україна. Я дякую Богу за нашу Україну, прошу нас, християн, я не кажу за православних, за нас. Давайте дуже будемо молитися за нашу Україну. Там моляться за правительство, яке воно і не є. Там отут у центрі там такі багаті, а там така біднота. Це, як вже Оксанка казала, діти падали на коліна, цілували за той конфетик нам руки, ноги, ми старались підняти, старому даєш той конфетик, вона цілує тобі руки, нам це просто було больно на це дивитися. Так що наша Україна, благословена Богу. І давайте будемо дуже-дуже прошу молитися за нашу Україну, і щоб дітки молилися, і, звісно, побільше поститься. А я вам дякую за ваші молитви, за вашу любов до нас. Бо я Михайловичу казала, Михайлович, моліться, бо рибка на крючку. Ще б трошки, або б депортували, або б закрили нас. Ми дякуємо, що Бог нас хранив. Спасибо вам. Хай Бог благословить усе. Да, сейчас я... Буквально одну историю, очень быстрое продолжение. Едем мы в автобусе, подъезжаем уже к нашей церкви, вот. Света Павловна затерялась где-то, выходит с автобуса и показывает кому-то в автобусе, показывает на церковь. Мало того, что она отдала эту бумажечку, путь к Богу, вот, она еще показала, где церковь. Это человек, который вообще не знает языка, она отдала бумажку, ну, это книжечку, и показала, куда тебе надо идти. То есть, ну, такие вещи, как бы, ну, большая-большая молодец и большой пример в 73, простите, в 73, это, ну, для меня это большая мотивация. Вот, если можно, я тоже засвидетельствую, и это будет немного, не знаю, здесь можно или нет, на этой конференции с личным уклоном. Вот, за неделю до поездки я узнаю, что, возможно, у меня будет ребенок. Вот, и срок очень-очень маленький, что мне не могут еще сказать, это да или нет, и все ли нормально, ну там, женщины поймут, все ли нормально, можно ли ехать. Вот, и ну, там есть один гормон, который начинает вырабатываться только когда ребенок появляется у тебя, ну, в животике. Вот, и этот гормон еще был сильно маленький для того, чтобы УЗИ показало, что где находится ребенок. И в пятницу утром нам нужно уезжать, в 10 мы должны были быть на Байкальской. В
четверг я еду в 4:30 на УЗИ, и я понимаю, что если мне не подтверждают, что плод находится там, где нужно, то я не еду, потому что это очень опасно, ну, это может даже привести к тому, что мне нужно будет делать операцию. Вот, то есть в 4:30 вечера в четверг у меня не собраны ни чемоданы, то есть я морально не готовлюсь ехать, потому что как бы это может быть опасно для моего, ну, для моей жизни, даже не то, что для здоровья, для жизни. Вот, и в 4:30 я еду, приезжаю на УЗИ, вот УЗИ смотрит и говорит: у вас очень низкий гормон, мы не увидим сейчас, где находится ребенок, то есть мы не можем вам подтвердить, что все хорошо. Я говорю: мне не потому, что очень интересно, где он находится, и мне нужно уезжать завтра. И перед этим я ехала, еду и говорю: Господь, если мне нужно быть там, покажи мне даже, потому что я такой человек, что мне нужны цифры. Я думаю, что Бог с каждым общается по его складу, по его характеру, там, вот, по тому, как ему нужно. Я еду и говорю: Господь, я доверяю тебе, да, но покажи мне цифрами, потому что я такой человек, что мне нужна цифра, мне нужно подтверждение. Я еду 4:30, подхожу к УЗИСту, он говорит: ну, мы ничего не увидим. Я говорю: посмотрите, пожалуйста, потому что мне завтра уезжать. Если вы мне сейчас ничего не скажете, то, ну, я в неведении, я не поеду. И, в общем, все хорошо. При том, что если ХГЧ – это такой гормон, если он больше 1000, уже может показать, где находится ребенок. У меня был 600. То есть даже очень опытный УЗИст, он мне говорит: мы не увидим. Я приезжаю, и мне, ну, говорят, что все нормально, 3 миллиметра, уже плод маленький, там, где надо. Я выхожу, и, ну, я понимаю, что Бог ответил мне так, как не так, как он отвечает всем или кому-то, он ответил так, как, ну, это нужно мне. Вот, и у нас с ним, ну, свои отношения, свой разговор, и как бы он мне сказал, что мне нужно туда ехать. Вот, есть очень много чем заниматься в Украине. Сказать, что, ну, как альтернатива или как такое, ну, как такое развеяться, поехать в Шри-Ланку, нет, конечно. То есть я выделила этот месяц для того, чтобы поехать и очень, ну, потрудиться каждый день с утра до вечера для деток и в программах и так дальше. Приехала туда, и, ну, я всегда ищу для себя Божьего плана, вот, пытаюсь понять, чего он хочет, где я должна находиться, что мне лучше делать. То есть я всегда-всегда пытаюсь понять, а то, где я нахожусь, это на 100% то, что хочет Бог или нет. И вот, конечно, на протяжении всего месяца я задавала себе этот вопрос, там ли я нахожусь, то ли я делаю. Вот, и очень часто у меня, когда мы были вот в детском доме, когда мы были в церкви, когда мы были в школе, когда мы были в бедном районе, где бы мы ни были, у меня всегда перед глазами картинка Украины была. Бедное село в Украине, детский дом в Украине. И вот каждый раз, когда мы были на какой-либо программе, у меня всегда высвечивалось, ну, одно и то же. После программы мы едем в машине, в автобусе, где угодно. Я говорю: девочки, ну, а как в Украине? А что в Украине? И на самом деле это такое вдохновение, мотивация, и я бы сказала, это даже привилегия было увидеть то, что сделали люди в буддийской стране, христиане, я имею в виду, за достаточно маленькие сроки, во-первых. Во-вторых, у них, например, в парламенте, там, в президентах не могут быть люди, которые раньше не могли быть, которые там не христиане, сейчас уже это более... То есть они ломают эту систему, и всегда очень тяжело быть первыми. Вот, и школы сейчас у них строятся, восьмиэтажные христианские, чтобы вы понимали. Вот эта вот школа, там, где мы были, 4800 человек, детей, чтобы вы понимали, в главе, то есть директор школы, он христианин, и еще только одна верующая учительница, ну, христианка. Вот, и я думаю, что у этой школы очень большие перспективы, ну, с директором христианином. Вот, и бедные районы, евангелизация, детский дом. 50 лет вообще, на секундочку задуматься, муж и жена всю свою жизнь посвятили. Вот детский дом 50 лет уже функционирует, и они каждый год выпускают людей, дают им не только жизнь, не только хорошую судьбу. Они выращивают в них очень сильных служителей. Мы сами видели этих служителей, которые там в этих бедных районах сейчас, там, либо в хороших церквях, молодежные пастыря. То есть это не просто люди, это очень сильные люди, служителя с большой буквы. Ну, просто ты восхищался всем, что происходит. И для меня это была, честно, это была честь и привилегия вообще хоть как-то соприкоснуться с этим совсем. Вот, я ехала служить, и я понимаю, что, ну, я искала ответа, почему я там, да, помочь, да, там, то, но как есть что-то больше, чем просто помочь. И когда мы
вернулись в Украину, зашли в аэропорт, и наши колоритные люди, вот там, маты, выпить в самолете, ну и так дальше. Вот, и ты смотришь на это на все и понимаешь, ты ехал туда, а здесь просто столько, ну, работы вообще, ну, ты выходишь, и, ну, здесь, ну, ужасно смотреть на это на все. И я поняла уже, этот месяц нужен был мне для того, чтобы понять, насколько, ну, важно трудиться в Украине. Эти, вот церковь, эта церковь, про которую мы говорили, 4 воскресных служения, одно на английском языке, отдельно подростковое, отдельно взрослое. В общем, идеально просто. Мне кажется, это мечта каждой церкви сейчас в Украине. 2 года назад я им задаю вопрос, говорю, это была молодежный, женский пастор, женщина. Я говорю, как это произошло? Как вообще вы находите людей? У нас проблема, у нас никто ничего не хочет делать. Я говорю, как вы находите? Она говорит, не поверишь, 2 года назад я была одна, кто хотел что-то делать. Сейчас у них за каждый маленький участок отвечает какая-то женщина, за абсолютно маленький. Она знает, что она раз в неделю придет выполнить свою работу, и вся эта огромная махина уже там с церковью на 3, 4, 5 тысяч человек, она работает. Я смотрела, и она говорит, я начала с молитвы. Говорит, 2 года назад я начала молиться, а потом потихоньку начала, ну, конечно, действовать, не только молиться. Вот, и постепенно начала у них церковь очень сильно расти, служение их расти. И, ну, для меня, вот я не знаю, как бы, ну, я личным делюсь, вот, для меня это было очень ценно и огромная мотивация, потому что, ну, у нас поищи сейчас церковь на 5000 членов в Украине, вот, которая так сильно функционирует во всех и в социальном служении, и там в детском, и так дальше. Вот, то есть я благодарна, что это случилось, я, ну, как бы с этим ответом от Бога, что я там должна была быть, и с тем откровением, пониманием, которое он мне дал после поездки, что мне это нужно было для того, чтобы понять, что в Украине очень много работы, и нужно налаживать этот механизм, и потом это уже привилегия ехать и служить как бы дальше. Но это мое такое понимание. Вот, слава Богу. Спасибо. Слава Иисусу. А, есть еще пару минут. Я просто расскажу. Я думаю, каждый из вас был наслышан, как это все начиналось. Пару раз у меня была возможность поехать в Шри-Ланку. Так это меня сильно касалось, да. Касалось, что я молилась, я говорила людям о том, что почему, я не знаю ответ, почему Шри-Ланка, я не знаю, но открывается еще одна страна, это Индия, где мне и Марине удалось побывать, неделю мы там были, общались с людьми, с индусами, которые знали, что я христианка, и мой день начинался так, когда мы едем в машине, я открывала Библию, и мой начальник по работе, он молчал, и он спрашиваю разрешения, когда можно со мной начинать говорить. Он говорил, когда ты помолишься, пообщаешься с Богом, все, он Марине говорил, Марина, скажи, сейчас уже можно, не можно. Где бы я ни бывала, в Индии, в Шри-Ланке, я молилась за людей. Я, честно, я просто чувствовала власть от Бога, что это мое место, и я здесь хозяйка. Вот, как, вот было какое-то именно такое чувство, что я не в гостях, это они у меня в гостях. И везде люди в той же Индии, они просили, благослови нас во имя Иисуса Христа. Я говорю, я только так и благословляю, только во имя Иисуса Христа. Вложила руку начальнику у меня, он всегда так, благословляй меня во имя Иисуса Христа. И я молилась во имя Иисуса Христа, и все хором они говорили «Аминь». Я не знаю, для меня это чудо, потому что в Индии там 3 миллиона богов, каждый, я не знаю, как они всем им там молятся, но у них отдельная комната поклонения своим богам, отдельная комната. Когда меня завели, в каждом доме есть такая комната, неважно, ты бедный, богатый, неважно, ты заходишь и поклоняешься. И когда меня туда завели, я сказала, что вам надо убрать этих всех идолов. И мне начальник говорит, Мария говорит, надо делать. И, ну, правда, вот была такая сила, что ты, за где бы ты ни был, день рождения, ты приходишь и говоришь, у меня нету подарка, но я могу за вас помолиться. Говорю, это самый лучший подарок. И они разрешали за них молиться. За других людей, кто-то за исцеление, помолись, у меня такая проблема. Я говорю, вы верите, что мой Бог может вас исцелить? Верю. Для них, для индусов, это очень, очень, ну, признать вообще другого Бога, это радикальное решение. Я встречалась с католическим епископом церкви, в этом Амбададе,
Гуджрат район. Я пришла туда, и тоже я чувствовала, как будто бы вот есть какая-то власть, что кто-то идет впереди тебя. И когда ты садишься и говоришь, что ты просто Мария, да, ты просто Мария, ты просто любишь Бога, ты просто хочешь что-то делать для Бога. Общалась с ним, он рассказал ситуацию по Индии, говорит, что это вообще чудо, если вы где-то можете сказать о Христе, вообще, ну как-то даже слово кидануть. А я говорю, вы что, я молюсь за них, не то, что там как-то пытаюсь, я молюсь, они повторяют со мной. То есть он был очень удивлен, христианство там гонимое, убивают, сажают в тюрьмы. А также в Шри-Ланке, когда мы были, я буквально одну ситуацию, что мы вот тут уже рассказывали за то, что мы были на набережной, пошли, у нас был свободный вечер, мы пошли делать что-то для людей, свидетельствовать, играть с детьми, дарить подарки. Мы вышли, называется он Гальфейс, как наша набережная наподобие. Мы вышли там, знаете, для меня это было чудом, потому что два... Последних раза, когда я там была, я молилась в этих местах. И я стояла и просто говорила: Господь, для меня это чудо, что я уже здесь не одна, нас 10. В этом же месте я стояла год назад, и я молилась и говорила: дай мне людей, дай, кто бы сюда пришел. И я знаю, что из вас некоторые люди, да, они молились, кто-то звонил мне и говорил, что вот почему-то именно Шри-Ланка лежит в нашем сердце, при том, что я не говорила об этом. И я понимала, что сейчас 10 человек стоят на той территории, где каждый раз я ходила и молилась. И мы встретили там, начали девочки играть с детьми в футбол, потом мы начали крутить шарики, давать, и началась такая организация, вокруг нас образовалась толпа людей. Детей. И я, пока девочки раздавали там, что-то делали, я пошла дальше, молилась и говорила: Господь, покажи мне моих людей, покажи людей, которые сейчас нуждаются в тебе. Я всегда говорю, что люди не нуждаются в нас, люди нуждаются в Боге. Мы даже друг в друге, мы не нуждаемся, нам нужен Христос, нам нужно то, что реально меняет наши жизни. И поэтому, когда я понимала, что я подойду как белый человек, я им даже как белый человек не нужна, если я не могу изменить их жизнь, обстоятельства. И увидела я семью, подошла, начала знакомиться, общаться с ними. Потом опять как-то все так закрутилось, вокруг нас образовалась толпа людей. Мы начали петь, они начали петь. Мы продолжали петь, они начали продолжать петь. Такой как баттл такой образовался. Нас 10 человек, и их там, И потом я уже думала, надо что-то сказать, благословить их. Может, я там что-то спою и разойтись. И мы практически так и сделали. Потом у меня оставался в памяти мальчик, который был из семьи одной. И я начала его искать. Это уже было темно. Этот мальчик, он был слепой. И у меня такое желание было просто подойти и помолиться за него. Когда я к нему подошла, я начала говорить ему по-английски, а он не говорит по-английски. И, естественно, пару переводчиков его там сразу окружили, начали переводить ему. Начали молиться, все фотографировать. Я понимаю, что я не хочу какого-то шоу. Я даже не рассчитывала на то, что еще соберется толпа. Я думала, помолюсь и разойдемся. И образовалась большая толпа, фотографировали так, что, оказывается, у нас даже нету фотографий. Не мы фотографировали, а нас фотографировали. После этого у меня пришло такое понимание, что мы должны поехать к ним в дом. Я говорю родителям, можно мы приедем в ваш дом? Они говорят, засомневались, не знаю, мы там живем полтора часа. Я говорю, я приеду, полтора часа, где вы живете, найдем. И в воскресенье девочки поехали на воскресную школу, 4 воскресных школы. А я, Верочка еще, Анечка, мы поехали молиться за этого мальчика. Когда мы приехали туда, нас встретила машина. Нас сопровождали, чтобы мы никуда не заблудились. Собралось 21 человек в доме, собрался. И когда я, помню, я села, зашли мы в дом, я сижу, и я думаю, что дальше? Что дальше говорить? Потому что, ты просто пытался слушать каждый шаг. Даже картину себе не рисовал в голове, как оно будет. И я начала, у нас было еще 2 местных человека, парня из церкви местной, которых я тоже даже вообще не знала, я первый раз их видела, и я начинаю говорить, говори свое свидетельство ты. Он рассказал на своем языке, другой начал говорить, при том, что второй парень, он был, оказывается, сиротой и воспитывался в буддийском монастыре, то есть он был буддийским монахом. И он начал свидетельствовать, и потом такая пауза, и
Я начинаю говорить о себе, я говорю о надежде, я поняла, что они живут без надежды, вообще, что значит ихний Бог. Но я говорила о моем Боге, я не затрагивала ни Будду, ни религию, ничего. И в конце я сказала с таким оптимизмом: можно за вас помолиться? И они сказали: нет. Вот. Я как-то думала, что вот-вот растрогаются люди, и нет. И так получилось, что они говорят: помолитесь лучше за нашего сына. Мы начали молиться за этого мальчика, и тут у меня приходит опять такое четкое понимание, знаете, со мной такое не часто, но приходит четкое понимание, что этого ребенка посвятили во что-то, и еще у него есть его посвящение, это какая-то, не знаю, какой-то кулон. И я поворачиваюсь к родителям и говорю о том, что у вас ваш ребенок, вы посвятили своего ребенка во что-то, и на нем что-то есть. И они говорят: да, мы посвятили его. И я говорю: вы должны покаяться, во имя Иисуса Христа вы должны покаяться. И они говорят: мы не можем это сделать, мы вообще не можем молиться даже с вами. Не то, что вы за нас не можете молиться, мы с вами не можем молиться. И тогда я сказала, что это ваш последний шанс. Я говорю, с Украины, 1.5 часа от Колумбы, не для того, чтобы вас пообнимать и показать, какая я хорошая. Я приехала за чем-то большим сюда. И тогда мама согласилась, повторила молитву покаяния. Папа повторил молитву покаяния. Потом я поворачиваюсь и говорю: мальчик тоже должен это сделать. И тогда они сказали: ну мальчик точно это не сделает. 21 год парню. И мама сказала: тогда спросите его лично, хочет он это или нет. Я спрашиваю, он такой, хотя он никогда не видел, но его лицо, знаете, вот такое приятное. Вот вы встречали приятных людей? Вот именно приятный такой парень, и он светлый такой, да. И он говорит: я хочу, что говорить, я все скажу. Помолился вместе с нами, потом Верочка с Аней продолжали молиться. Ко мне пришло опять четко, и я прям разворачиваюсь и говорю: у вас болит правая нога. Поворачиваюсь к папе, говорю: у вас болит правая нога от бедра до ступни. И он стоит и говорит: болит. А ты откуда знаешь? Я говорю: я просто знаю. Говорю: вы верите, что мой Бог может исцелить вас? Он говорит: верю. И вы знаете, вот взрослый мужчина стоял на меня, смотрел вот детскими такими глазами с последней вот надежды, что это вот последнее, что у него есть. И я говорю: сегодня вы будете исцелены. Хотите, я за вас помолюсь? Он садится, я за него молюсь. Говорю: вставай, иди. Я говорю: ты исцелен. Он не может понять. Я говорю: ты исцелен, иди. Он встает, начинает идти, начинает мотылять ногой. Я говорю: есть боль? Он говорит: нету боли. Я говорю: ну давайте еще туда-сюда ходите. Есть боль? Нету. Я говорю: у вас когда сидите или когда ходите, боль? Когда хожу, тогда ходите. Пока я здесь, ходите. В конце мы уезжали. Еще раз он подошел и говорит: Мария, больше боли там нет. Пока мы были и молились за этого мальчика, к девочкам в другой части вообще, да, на территории другой, на воскресной школе они закончили, подходит к ним женщина и говорит: можно я за вас помолюсь? Они разрешили их, там, поблагодарили за то, что они делают. Разрешили, и она начала говорить, молиться и говорить о том, что если вы будете заботиться о слепом мальчике, будете говорить слепому мальчику, он услышит, и его глаза откроются. И тогда девочки спрашивают: что, вы знаете что-то за эту ситуацию, за слепого мальчика? Она говорит: я не знаю, что у вас есть слепой мальчик. Они рассказали, поделились, что сейчас прямо другая наша часть команды, она молится за слепого мальчика. И дала я номер телефона, мы в процессе того, чтобы поддерживать, общаться. Там люди со Шри-Ланки местные, я попросила их, чтобы они не оставляли эту семью. Потому что я уверена, если чудо Бог сделает для этого мальчика, тогда, ну, полсела точно покаятся там, где они живут. Для нас, для меня лично, это была привилегия, честь быть там, меняться. Потому что я уверена, что миссионерские поездки, вообще миссионерская жизнь, это в первую очередь для нас, мы меняемся, мы начинаем сострадать, сочувствовать, смотреть, как люди живут, в чем живут, так как мы живем, мы, такое некрасивое слово, но мы заелись, у нас сегодня есть духовный хлеб, у нас сегодня есть физический хлеб, у нас хоромы, у нас все классно, у нас очень все классно. Люди живут в других ситуациях, в другой жизни, с другими нуждами, но им нужен, опять, им не нужны мы, им не нужны белые люди, им вообще люди не нужны, им нужен Бог. Я вдохновляю вас на том, чтобы
кто-то в Украине, кто-то едет в Африку, кто-то едет в Шри-Ланку, в Индию. Если у вас есть это побуждение в сердце, делайте, потому что на самом деле сегодня Бог очень, ну, мало людей, на которых Бог может положиться, Он может рассчитывать, очень мало. Сегодня суета забивает. В Индии, просто коротко скажу, в Индии сегодня ждут неверующие люди, индусы, говорят, мы оплатим вам билеты, нам дают дом, нам показали дом, мы жили, нас встретили с Мариной, трехэтажный дом. В нашем распоряжении, две машины уже наготове, просто приедьте и сделайте, что вы делаете в Шри-Ланке. Просто вы приедьте, я пару раз переспрашивала, я думала, они не понимают, еще раз, что мы христиане. Я говорю, мы будем говорить людям, что Бог их любит. Да, Мария, надо так и говорить. И я, до сих пор это для меня чудо, но люди ждут, если кто-то откликнется с Украины, еще откуда-то, Индия, Индия, именно та часть ждет. Даже я узнавала, есть такой Питер Рачук, говорила с ним, может, есть там уже какие-то наши верующие, кто-то. Он говорит, именно почему-то в той части Индии никого нет. Мы ездим в другие части, но в той, где ты, куда ты едешь, там никого нет. Поэтому такое свидетельство, люди открыты. Сверхъестественные чудеса, то, что мы не могли молиться на улицах, делать то, что мы делали, раздавать. Нам даже в конце просто позвонили и сказали о том, что то, что вы там 10 человек, вы не имеете права так. Мне позвонили и сказали, вы не имеете права молиться за людей на улицах, вы не имеете права раздавать книжечки, которые вы даете. И там вы не имеете права то делать, то, то, то. То есть все службы знали, что мы делаем. Но нам об этом сообщили только в пятницу за 2 дня до вылета. То есть если бы нам сказали это на 5-й день по приезду, мы бы уже, наверное, по-другому себя тоже вели. Но мы делали то, что даже церквя говорит, мы не могли, мы не можем до сих пор это делать. Мы не можем просто выйти и сказать на улице, засвидетельствовать или помолиться. Бог был с нами, я благодарна каждому за молитвы, за жертвы, за жертвенность, за финансы. Спасибо вам. Пусть Бог вас благословит. И песня, которую я хочу спеть, она говорится, в ней говорится о том, что когда я слаб, то есть тот, кто несет тебя, ведет тебя, поддерживает тебя, и это наш Бог. Когда я слаб и на душе так горько, и нескончаем бедствий водопад, тогда Отца я позову тихонько и стану ждать Его прихода, ждать. Поднял меня над миром серых будней, поднял меня, чтоб мог сильнее стать. И если путь к высотам будет труден, прошу Отца меня на руки. Когда придешь, я знаю, сядешь рядом, покажешь выход из пучины бед, и веру дашь преодолеть преграды, и власть есть, что не смог я рабеть. Меня на руки.
поднял меня на пира серых дней, поднял меня, чтоб Бог сильнее стать. И если путь высотам будет труден, прошу отца меня на руки взять. Слава нашому Ісусу! Як факт, утверджений Божим Духом в серці Павла, заява, яку він зробив для Галат, сьогодні воно нам. Христос для волі нас визволив. Це факт. Дальше. Тож стійте в ній, в тій свободі, в тій волі, та не піддавайтеся знову в ярмо рабства. Ще одне місце, Євангеліє від Луки, відомий текст усім нам, але ми долучимо до цього, що ми чули в листі. Євангеліє Луки, 4 розділ, Ісус, 18-19 вірші, що заявив Ісус, читаючи в синагозі Назарецькій. 4 розділ Євангелія Луки, 18-19 вірш. На мені Дух Господній, це він читає, пророка Ісаї, бо мене він помазав, щоб добру новину звіщати убогим. Послав він мене проповідувати полоненим визволення, а не зрячим прозріння. Відпустити на волю помучених, щоб проповідувати рік Господнього змилування. І книгу згорнувши, віддав службі і сів, а очі усіх в синагозі звернулись на нього. І почав він до них говорити: сьогодні збулося писання, яке ви почули. Тема або девіз нашої звітної конференції виборної «Церква і місія». І цій темі вже була посвячена проповідь брата Степанченка, який виклав нам в такому академічному дусі, що, як робити, тільки вперед. Тільки вперед. От. Я хотів би трошки з іншої сторони заглянути на цю річ. І взяв ці два тексти, які Бог поклав на серці. От. І до приєднати до цього нашого девізу «Церква і місія». Ви скажете, що воно має спільного? Так зовсім не говорить ні про церкву, ні про місію. Це так на перший погляд. Це так на перший погляд. Місіонером номер один – Ісус Христос. Ніхто сперечатися не буде. Він проголосив програму своєї дії у синагозі Назарецькій. Ніхто сперечатися не буде. До того часу ніхто цього не заявляв. От. І він, власне, проголосив такі глибокі тезиси. Номер один – на мені Дух Господній. Тобто я уповноважений. Мені це доручено. Я на це помазаний. Я на це післаний. Можна трактувати так. Для чого дається Дух Господній? Не для фокусів. І не для ніяких таких маніпуляцій. Дух Божий дається для конкретної цілі.
І ця ціль – спасати грішних людей. Все ось це решта побічне і дотичне. Головна місія нашого Господа сказана була ангелом у сні Йосифу. Не бійся прийняти Марію, жену твою, бо те, що зачати в ній від Святого Духа, но вона вродить сина, ти йому дасть ім'я Ісус, бо він спасе людей своїх від гріхів їх. Іншими словами, спасе від рабства гріха. Слава Ісусу! Він є, проповідує і прийшов з місією визволяти людей з рабства гріха. Я вас поздоровляю, вчорашніх рабів, нині вільних. Усміхніться, скажіть. Раби не усміхаються. Раби ніколи не мають гумору. Де наша сестричка, що їй 37 років, де вона є? Дональд Джі сказав, признак здорової духовної людини, що в неї є почуття гумору. І мене це тішить, бо в мене це присутнє є деколи забагато. Треба трошки зменшити, вже мене обрізають, але ще треба. Тому до нашої теми. Ви дивіться, у його зверненні є дивні тези. Він помазав мене звіщати добру новину. Оце є номер один місіонера. Звіщай добру новину. Звіщай добру новину. Не закон, не традиції, не свою церкву, не свої постанови. Не так я понімаю. Між іншим, переходьте трошки на рідну мову. Добре? Заспівайте хоч одну українською мовою. Добре? А ви все раша і раша. У вас красиво виходить. То між іншим. Бачите, ви усміхнулися. Вільні люди, значить ви. А хто не усміхається, раб. Да, бо противляться деколи. О, ви так кажете і так далі. Номер один. Звіщати добру новину. Дорогі брати-служителі, проповідь Євангелії має бути номер один. І це лежить на пастору церкви. Це лежить, якщо диякон виходиш, ти маєш добру новину звіщати, а не свої мислі по древу розмазувати. Інколи вийдуть за кафедру, прочитає з старого заповіту, за Мойсея, за Давида, як залізе в закон, як почне плутати, сам не знає, що балакає, вивезти не може, і приведе куди? До гори Сінай. Підведе. А треба приводити до Голгофи. Скажіть амінь. До Ісуса добру новину звіщати. Він послав мене проповідувати полоненим визволення. Ви чуєте? Не прийшов розважати, не прийшов робити шоу маніпуляції, а є конкретна ціль. Людям звіщати добру новину, проповідувати полоненим визволення. І ось, власне, ми були під власні троякому виду рабства. Є три види рабства, і Біблія про це каже. Щоб ми не піддавалися. Ми вільні люди. Три види рабства ми маємо знати, які є. У листі до Галат, який ми читали, особий вид рабства. Ми взяли один вірш, але маємо прив'язати, що тема до Галат є рабство закона. В Галатів проблема була, що добра новина в них почала втрачати свій сенс, вони починають вертатися і шити до одежі нової завітньої старі латки пришивати. Не обріжетесь, нет вам спасіння. Можу додати інше, суботу не шануйте, не спасетеся. Ще щось не зробити, не спасетеся. Це є умалення Голгофської жертви, це є нівеляція доброї новини, бо треба щось зробити. Єдине, що нам треба зробити, віруй, і спасенний будеш, бо праведний вірою житиме. Рабство закона, воно так іноді хоче вкрастися найперше в серце служителя. І коли ми попадаємо в це рабство, що треба отак от зробити, отак треба всісти, так треба встати, так треба ото і друге, ми ведемо до рабства закона. Люди втрачають радість і так далі.
не робім цього. Це була помилка галатів. Закон добрий, але він не мав сили оправдати, бо оправдовує тільки віра в розп'ятого і воскресшого Ісуса. Другого нема. Добра новина. Стійте. Ми вільні люди. Нас звільнив Господь. І найдорожче, що, чим людина на цій землі, що вона вільна. Рабство. Скільки нині є рабів в Україні? Багаті люди, раби гріха. Вчені люди, гріхи, раби всяких похотій, всяких непотрібств і так далі. На нас таких простяків Господь відкрив нам, що ми грішні люди, що ми раби гріха. І ми сказали: Господі, помилуй нас. Господі, прости нас. Господі, помилуй нас. І кайдани гріха спали. І обмив нас кров'ю своєю. І дав нам волю Ісус. І дав нам статус Божих дітей, синів і дочок. Поздоровляю вас. Бо всі ви, сини Божі, каже Павло до Галат далі, бо всі ви, сини Божі, через віру в Ісуса Христа. Будь ласка, можете це подивитися, де він їх наставляє. 3:26. Бо ви всі, сини Божі, через віру в Христа Ісуса. Сини Божі не можуть бути рабами. Вони вільні люди, бо звільнила нас жертва Христова. Звільнила нас від рабства закона. Не оправдовуємося ми ділами, а оправдовуємося вірою, спасаємося вірою і так далі, перемагаємо вірою і вірою живемо. Другий вид рабства – це рабство гріха. Цій темі присвячений лист до римлян, де він каже: бідний я чоловік, хто мене звільнить? Бо всякий, хто робить гріх, він є раб гріха. Павло закликає, що ми маємо стояти в свободі. Сатана не любить вільних людей. Йому треба рабів, як не п'янством, то блудом, як не блудом, то завістю, як не завістю, то ненавістю, як не наркотиками, то якимись іншими, сребролюбством, користолюбством, іншими, гординею, хоче нас поработити. Це грозить мені, це грозить вам. Сатана не любить вільних людей. Йому треба, щоб всі були під його п'ятою. І він тоді царює. Господу не треба рабів. Господу треба вільних, спасенних синів і дочок. Син вертався блудний додому. Не з сіллю, що він буде назад прийняти. Він хотів отримати статус слуги. Батько, дасть мені щось робити, хоч на хлібчик зароблю, та й не мру з голоду. Но батько не прийняв його як слугу. Батько прийняв йому повністю статус сина. І цю притчу сказав Божий син. Хвала Ісусу за це. Це є відкриття, ось що хоче Бог зробити. Вільні люди – це люди щасливі. Вільні люди – це люди радісні. Люди вільні хочуть іншим показати дорогу до свободи. Вільні люди співають, а раби мовчать. Вільні люди задоволені куском хліба і стаканом води. А раби мають мільйон. Ну що ж таке мільйон? От без 10. Казав Сковорода. Каже, бідний селянин завидує, каже, поміщикові. Бо поміщик має землі, гектари, і живе хорошо. А поміщик селянинові не завидує. Поміщик завидує графові, бо граф має більше від нього. І більшу владу має, більші маєтки має. А граф вже не завидує поміщику. Граф завидує цареві, бо цар може все. А він хоч граф, але не все. А цар вже нікому не завидує тим, що під ним. Ну, одному завидує Богові, що він мусив вмирати, а Бог безсмертний. Бо має все. До чого я веду? До того, що в Христі Ісусі ми маємо все необхідне, плюс вічна життя. Це дорожче мільярдів, трильйонів всіх скарбів на світі. Це дорожче. Твоя воля і моя –
дорого оплачена. Щоб звільнити нас від рабства, ніхто своїми силами, інтелектом, мудрістю, своїми спосібностями з рабства сатани не звільниться. Но той, хто підніме очі віри, хто впустить Ісуса в серце, вільність дарується йому і дається статус. Ти вже не чужий, ти є свій для Бога, каже до Ефесян. Домашній для Бога. Петро заявляє, царственне священство. Народ взяти у діл, святі та побожні. Поздоровляю вас, ви вільні люди. Але звільнивши нас, дорогі мої, є одна проблема. Сказати, як нам треба ще навчитися ходити в тій свободі. Бо дай серцю волю, заведе в неволю. І ось тут починає віруючих нести. Вже коритися не хоче, знаєте. Він вже тільки зв'язок з Богом має, знаєте, по вертикалі. Вже він откровення має, йому вже ніхто не є. Заблуждення починається. Починається неправильне користування волею. Я, будучи вільний від всіх, заявив Павло, я зробився ким? Слугою, рабом. Якою ціллю? Щоби спасти бодай декого. Дорогі мої, тому отримавши свободу в Христі, ми маємо дякувати день і ніч, до гробової дошки. Ти маєш і я дякувати за свободу, даровану в Ісусі. Прощені гріхи, від влади закону звільнені. Є така пісня чудова. Навчіться мені іншим пісню українську, добре? Ми у Христі вже не під законом. Найдіть і вивчіть. І у вас супер получиться. Щось таке, знаєте, до Євангелії ближче. Ми вільні від закону, хіба не так? Бо Ісус стався прокляттям на Голгофі. Так каже Біблія. Щоби звільнити нас від чого? Від прокляття закону. Ми вільні від закону. Ми звільнені від рабства гріха. Ми з вами звільнені від третього рабства, яке часто в наших церквах хочуть зробити. Чому Петро писав, Петро, до служителів, пасторів, не пануйте над спадком Божим. Пасторі, увага! Як нам хочеться, знаєте, зверху туцнути ту овечку, шерсть пригладити її. Як нам хочеться, коли по хвості ту вперту непокірну вівцю. Ну, я ж не рядовий, я ж пастор. І вже ходить як індик. Не ви, не ви. Я ж тягне вже бути начальником. А Ісус так не робив. Ісус ніде не вдавав начальника великого, будучи царем царів. Правда? Чому він один в жару сидить біля криниці Якова, євангелізацію буде робити, зараз маса народу прийде, да? Оркестри грають, та? Співаки приїхали, має народ прийти. Ні оркестрів, ні співаків. Приходить бідна жіночка, рабиня. А Ісусова ціль – спасти її, звільнити і відкрити її. Я – Месія. І коли вона з ним поспілкувалася, він їй не сказав, ти Мойсея знаєш, а ти Авраама пам'ятаєш, а хоч з Тору знаєш, нічого не питав. О, жінко, якби ти знала дар Божий, правда? Той, хто з тобою говорить, сестри і брати, з нами через слово говорить Господь. У нього вода живає, у нього дух, який він дав нам, дух свободи. Тому не піддаваймося, третє рабство – це рабство людське. Рабство закона – раз. Рабство гріха – два. І рабство людське – три. Всі ці три категорії, вони є нещасні, вони її люди роблять невільною, бідною, безсилою. Щоб виконати місію, покладену на нас, наша тема, церква і місія, можуть виконати тільки вільні люди. Що ти засвічкуєш, братчику, сестричко, якщо ми тайкома в гріхах? Ніхто не знає, жінка не знає, мама не знає, церква не знає. Ну якщо я внутрі від чогось залежний, я гублю силу.
І тоді, втративши силу, що мені робити, щоб тримати народ? Мені треба щось на них накладати. Нельзя. І у нас починається вид строгий. Ми на Мойсея стаємо подібні. Ми починаємо людей тримати під собою. Дорогі мої, церква тоді сильна і власна, коли в ній діє сила Святого Духа. Святий Дух міняє людину, а не наші постанови. Божа благодать переображує внутрішність твою і мою, щорашного раба, гріха і неправди. Святий Дух і благодать Божа, і Боже Слово, Ісус Христос працює, щоб ми мали достоїнство царстві і війшли в небеса в білих одежах, світильниками запаленими. І на небі будемо радіти. Нам треба навчитися ходити в свободі. А про це пишуть всі пісня. Номер один – усвідомимо, хто ми є в Христі. Оце треба нам, людям, нести і розказувати. Не акцентувати нам на Мойсеєві, на Давидові. А якщо ми навіть і взяли старозавітніх, то виведімо їх до новозавітнього духа. Виведімо їх. Нам треба усвідомити, хто ми є, який наш статус. Ми маємо це проповідувати в наших церквах. Показати нашим людям, рядовим, які недавно покаялися, вчорашні грішники, раби гріха, отримали статус вільних людей, вони ще не вміють в тій волі жити. Їх треба навчити, щоб вони дорожили волею, щоб вони укріплялися в Ісусі, щоб вони коріння пускали в вірі, щоб вони Ісусом захопилися, так як самарянка, пізнавши Христа, зрозумівши, хто Він є, Месія, вона не втрималась, вона зразу закінчила коротку науку біля криниці Якова. Вона стала місіонеркою. За відра забула. Побігла в населений пункт, місто. І каже: люди, я знайшла Месію. Як вона йшла по воду? Засмучена. Настрій на нулю. В жару. Коли хто по воду, щоб людей не бачити. Вона прийшла розбита. Вона прийшла придавлена, вона рабиня гріха. Но там біля криниці, через короткий час, у неї виросли крила віри. Вона стала вільною. Вже не треба їй гору Герозім, чи гору там якусь іншу. Там, де поклонятися, все рішено. Він мій Спаситель. Він є той, хто звільняє. І вже будучи вільною, буквально за короткий час, вона отримала через віру в Ісуса. Вона отримала спасіння, прощення, віру і життя вічне. І побігла. І каже: люди, я знайшла Месію. От маєте, вам місіонерку. Ідіть, подивіться, бо він мені сказав все, що я зробила. Вона не сказала їм: люди, а ви думали, що я плохая? Я з самим Ісусом зустрічилась. Он мені все сказав, а ви мене унижали. Ну, вона сказала, він мені сказав все, що я. Тобто, вона відкрилась. Підіть. І тому справжній служитель Божий, увага, не зациклюємо уваги на собі, бо програємо. Ми зробимо з церкви прихожан, а самі станемо попами. Деякі брати вже ряси приміряють. То, вже собі ланцюги чіпляють з хрестиками. Оу, капут. Євангельському руху капут. Сили, коли немає, чіпляються хрестики, всякі атрибутики, а силоньки-то немає. Сатана хитрий. Носіть хрестики, навіть по два чіпляйте. А рясу чим довшу? Питаю попів, що то означає окоротка, а потім ширший у рукав, а потім ще ширший, а потім аж такий. О, це статус, кажуть. Найширший рукав може носити патріарх. Бачите, мене який вузенький. А де силонька? А храми набудовані в Україні десятки тисяч, а людей в них раз-два і обчолся. Сили немає. Все є. Блистять храми. Співав Висоцький колись. Такий, знаєте, співака був. Блистять золотом купола, а душі гинуть. Христова церква. Вчимося з Біблії.
роль Ісуса – спасати, спасати, спасати. Роль церкви номер два – служителів – вчити спасенних ходити в волі, світити людям, дорожити і дякувати, а не вижібрувати. В наших церквах більше наші молитви похожі на жебрацтво. Ще не стали на коліна, чи не стали зразу прошені рікою, як ваші Дніпро. А подяка така маленька, як потічок такий, знаєте. Ми всі щось вижебруємо, ніби Господь скупий, не хоче нам дати. Він тобі вже дав вічне життя. Дякуй. Він дав тобі статус сина Божого. Вже йому дякуй. Ти власність Божа. Ім'я твоє на небі. Дякуй Богові. Печать Святого Духа маєш. Дякуй Богові. Ти є представник царя царів на землі, а не бомж, надутий, насуплений, як сова на дощ. Ти царський, ти представляєш інтереси, дорогі мої. Я повністю підтримую, ми маємо іти до людей з властю, як сказала сестра. З властю. Я про це молюсь, коли йду вище ешелони влади, щоб я не тремтів перед там і тими чиновниками, які мають дуже великі погони. Чому в мене вищий статус і вас, ніж в них? В них власть тимчасова, а в нас власть на віки віков. У них багатства земні, а в нас нетлінні. Вони срібло і золото ховають в банках, а в нас вулиці на небі пристелені. Не правда чи ні? Дорогі мої, це істина, про це каже Біблія. Місто Єрусалим – це місто вільних людей. Царство Боже не відійде один раб гріха. Ні раб закона, ні раб плоті, ні раб людей. Ми вільні. Стіймо в тій свободі. І покажімо людям, покликавши людей, які спаслися, я умоляю вас, не прив'язуйте людей до себе, щоб трималися за пастора, як сліпий плота. Правильна позиція – привести до Ісуса і сказати, вчепись за пробиту руку Христа. Бо нині ти пастор, а завтра вічність. Нині ти служитель, а завтра ти можеш не бути і я служителем. А Ісус вчора, сьогодні, навіки той самий. Наша місія – привести до Ісуса. Самарянка сказала, підіть, подивіться. І вони побігли, познайомились. Цілий натовп самарян вертаються, що кажуть до неї? Не по слову твому, чуєте? Бо ми самі, як іноді є така, спокуса. От людей, які увірували, яких ми привели до Бога, ми хочемо їх далі обрабатувати, і вже так чуємося, що ми їх породили. Ми вже скоро отцями станемо. Заблуждення. Да, ми маємо бути для них батьками, але батьки мають годувати їх. Коли хворі молитися, переживають, щоб з них толк був, щоб вони виросли. Не штука зловити рибу, а вона потім згнила. Не штука посіяти, а воно не взійшло. Не штука привести людей до Бога, а потім вони всі попадали, не маючи коріння. Тому наша позиція, я закінчую, людей привести до Ісуса, самим стояти в свободі, бо нині дуже лукаві хоче зловити служителів гріх. Нас з вами. Зловивши в рабство, він нам коси обрізає, як Самсон. І ми безсилі. А далі бавтеся в церкву. А далі бавтеся в релігію. А далі починаються вже традиції наші п'ятидесятнічі. Дорогі мої, як погасне вогонь на жертівнику, якщо в церкві перестане діяти благодать, якщо ми не будемо стояти в свободі, Господь буде оплакувати нас. Як він сказав до ангела Ефеської церкви. Багато доброго. Трудяга був ангел Ефеської церкви. Боровся з єрісю. Терпіння мав всема. Ну, щось вгасло. Щось вгасло. Найважливіше. Лукавому вдалося. Да, працюйте, трудіть, роботайте. Но маю проти тебе, що ти залишив свою першу любов. Нашого небесного батька не цікавить номер один наша праця, наша місія. Його цікавить, щоб син і дочка
були на грудях його. Як батько обняв сина і міцно притиснув до себе. І сказав, мій син був мертвий, а ожив. Справляйте весілля, заколіть телята, все готуйте. Перстень на руку йому, дайте йому одяг. Син мій вернувся додому, і небо радіє. Церква дорогая, давайте таку місію робити. Дякувати Богу за свободу, скажіть амінь. Стояти в цій свободі, скажіть амінь. Інших вести до свободи і дорожити нею. І чим більше буде вільних людей в Україні, Україна зміниться. Україна зміниться. Це роль, це місія церкви. Це все багатство, яке нам Бог відкриває. Ми маємо сказати, воно все є в Ісусі Христі. Йому слава навіки віков. Амінь. Це був особливий для нас. Славимо за це нашого Господа. Мали два зі з них богослужіння в Новопілі, де ми кожен рік проводимо. І я вірю, для нас це такий Боже, як фавор свого роду, де ми славимо Господа і отримуємо гарне слово, спілкування, брати і сестри. Ми також мали і засідання одна з моїх присвітерських рад, регулярно збираємося. Працює канцелярія, брати і сестри. Ведемо міжконфесійну роботу. Я навіть порушення статутної такої норми, бо там сказано, що ротація має бути кожен рік, але я ще зроблю по ваших молитвах, хочу його міжконфесійну раду. Вони мені казали, так що з моєї сторони скромно було, Михайло Михайлович, ви як мостик між усіма нами. Бо трошки, знаєте, коли така дуже гама велика, і одні трохи наліво, інші направо, і один час навіть баптисти заявили, ми самодостаточна церква. І якщо так буде, як там один проповідник допустив, так ми виходимо. Я сижу і думаю, Господи, за ці роки скільки старань. І я перший такий творив, думаю, що ж їм сказати? І кажу, брати, ми різні. Але ми зібралися во ім'я Ісуса Христа. І якщо у нас не буде зазора, Дініс тут автомеханік, він знає, то якщо зазора немає, то може заплинути. Я бачу, всі засміялися і далі пішли. І нарешті я передав пару тижнів назад головування брату Покачу Степану Васильовичу із Ланці Християн Баптистів і Мочолі на даний момент от таку міжконфесійну спільноту, де входять 12 конфесій, брата сестра. Слава. Після того, як ми дали прес-конференцію перед Різдвом у мерії, мене запросили в 11-й телеканал для того, так званий 20-хвилинний вечірній розмовор. І дуже цікаво питання, чи правильно два рази святкувати Різдво. Я вважав себе ведучу нахилити на тему суті, а вона більше така. А потім відповідала така наша ця спільнота. І каже, як ви знаходите спільну мову? Я кажу, серед нас є греко-католик Василь Колодій, який каже, ми об'єдналися раді Ісуса Христа. Це не є уміння, але щоб разом протистояти глобальним викликам. І я вірю, оцю небесну це є приємно, коли його діти разом. Брати і сестри, продовжується навчання в нашому біблійному коледжі, де більше 20 студентів вчаться, де ми їх вкладаємо з надією отримати і майбутніх працівників, і дехто вже працює. Чотири церкви продовжують будівництво домів молитви. Я не буду вже перераховувати, щоб зекономити час. І в минулому році два молитовні доми в Знам'янці, це є спільний проєкт. От наш обласний і також місії, Солідрат Мішин або будинок на камені. Хоча питання деякі виникають, але власна рада знає, ми стараємося відрегульовувати деякі моменти, коли хтось приїздить до нас. От, щоб все було правильно і до вподоби Господу. І Васильківці. Поздравляю брата Баркалова. Хто тут із Васильківки сьогодні? Підніміться, є делегація. Вітаємо вас. І мали відкриття нову молитву. Михайло Степанович також був на цьому святкуванні. Відбувалися ювілеї по церквах. Що там можна показати? Церква Христа Спасителя, яка об'єдналася 20 років тому назад. І 20 років, це, до речі, група, яка сьогодні співала, це Церква Христа Спасителя, місто Кривий Ріг, ми дякували Господа. Поздоровляємо церкву Філадельфія, де пастор Константин Мелін був чудовим образом, подарував їм дім молитви в стратегічно важливому місці.
і ми святкували посвячення і відкриття. Чи там є, чи немає? Є. От є, бачите, от у другому році Бог благословив нас от, в цьому році. Продовжуємо працювати над проєктом П-400. Напевно, всі ви знаєте, за 5 років наше братство звістили старшого єпископа, і ми підтримали цю ініціативу відкрити 400 нових церков по Україні. І ви знаєте, в нашій області ведеться праця голубівців. В самому Дніпру силами церкви Скелі Спасіння і нашими спільними зусиллями в Дніпрі, також от в Данилівці, це на Криворіжжі. Також тут де брат наш Льова, ви знаєте, Леонід, так, ну по-українськи буде, ну просто називають його. У нас на сьогодні є дві церкви із народу Рома. І брат, от встань, будь ласка, наш брат, я хочу, щоб ви його привітали і молилися. От тут на околиці Дніпра, десь приблизно 20-30 людей збирається, який тимчасовий дім побудували, де прибудовку зробили, вони збираються, прославляють Господа. От почата праця от в цих таких нових точках. Брати і сестри, ми також мали День Біблії. Я вам передаю вітання від регіонального директора Агафонова Володимира Івановича. Вчора він мені задзвонив і також просив, якщо у вас є такі свідоцтва про дітей, які отримали дитячі Біблії, а потім стали служителями. Це дуже важливо для людей, які підтримують видавництво дитячої Біблії. Він дуже просив. От, це підбадьорення для тих спонсорів, які жертвують кошти на це. Так що, будь ласка, я передаю його прохання. І ми тут святкували в цій церкві, де і Біблії мали. Мали семінари з участю директора місії «Дорога до нації» Віктора Баруса, де ми якраз говорили про місію вже декілька разів. Ви знаєте про це. Мав можливість вінчати декілька молодих пар. Не знаю, чи там є зараз така можливість показати це чи ні. Це також частинка мого життя і служіння. Брати і сестри, за рік мав 69 виїздів по області. 69 виїздів по області. Також 6 разів в Київ на різні заходи, і в тому числі на правління нашого братерства. У Україні мав можливість 7 разів виїздити 7 разів по Україні, брати і сестри. І ми маємо таку можливість, як казав Ісус, підіть і відпочиньте, як там по-українськи, не знаю, по-російськи, віддохніть дівно. Ми виїжджаємо з пастирями, з дружинами на турбазу. От, бачите, така фотографія. Та завтажив мій син Саша, наш Олександр, хто вкусив благого, благого Божія. Хто там побував, то завжди їздить. І навіть, бачите, така можливість була. От. Ну, і такий мати відпочинок, активний, як і хотів. Так що запрошуємо, це наша турбаза, ми її маємо підтримувати. Хай Господь благословить. Ну, вже вас трошки може розсмішу. То спеціально люди займаються тим видом спорту. І я кажу, а можна мені туди залізти? Я кажу, а кажу, дозволено, якщо вона 90 кілограмів. Вона мене трошки більше. І ті дівчата, як кажуть, ну ми маму запитаємо, чи можна чи ні, то вони мені дозволили. От. Це так, ми жінці трошки для гумору, як ви сьогодні чули. Тепер перейдемо до статистики, брати і сестри. Будь ласка, прошу вивести на екран. У нас добавилося на одну церкву у цьому році. Це ми нарахуємо ці такі точки. В майбутньому вони також, я думаю, вже в 18-му році вони ввійдуть в статистику у нашу. Було 63, стало 64 церкви. Загальна кількість членів церкви 5639 людей. Буду відвертий, брати і сестри. Ми зменшилися. Мені навіть дуже це незручно говорити. Яка проблематика основна? Ряд церков не вели підрахунок так, як потрібно, ритмічно кожний рік. А потім, коли порахували, не дорахувалися багатьох людей, є така проблема, що вроді би немає явного гріха, але люди не відвідують богослужіння. І деякі церкви дали дуже від'ємну статистику. Це вдарило по нашій загальній статистиці. Ми робили великі зусилля по евангелізації, я вірю, що ті зерна зійдуть. Але в загальному, бачите, ми зменшилися.
Також, брати і сестри, я говорив вже пасторам, і напевно ви всі знаєте, що наша одна церква і наш пастор от пережили велику трагедію в Краснопілі. І ми мали туди декілька виїздів з обласною радою, де опозиція виступила. Ми пішли на компромісний варіант і дали нового чоловіка туди з місцевих рядів, але 19 людей вийшло все. Уявіть собі, 19 людей. І тому такі цифри, вони дуже б'ють по загальній статистиці. Тому у нас є 5639 членів на сьогоднішній день. Також хочу сказати, ситуація в Україні непроста, але, брати і сестри, не будемо опускати руки. І я постійно прошу, де буваю, навіть коли ми були в оце ХВЄ на зізному богослужінні, і коли я сказав про заробітчан, які 5 разів їздять на заробітки, і потім їхня духовність вивітрюється. Не обіжайтесь на мене. То брат Гедіон з оце ХВЄ підскочив і кричав амінь отак. Мабуть, їхня церква цьому підвержена дуже сильно. Дорогі друзі, тому ми говоримо, що непроста ситуація в Україні, але ми не голодні. І я радий, що Світлана Павловна дуже високо оцінила, приїхала і каже, ми багаті люди в Україні. І матеріально в тому числі. Так що дякуємо Господу. Прийняли водне хрещення, браття, сестри, 126 людей в цьому році. Перейшли з інших громад, 99 людей. Прийняті з відлучення, 11 людей. Померло, висока цифра, 110 людей. Фактично це така, ну, по наших мірках, можна сказати, невелика церква. 110 людей. Але я дякую. І, до речі, хочу сказати, що десь Біллі Грейм раніше ще сказав, якщо ви почуєте, що Біллі Грейм помер, не вірте. Він просто змінив місце прописки. І тому, дорогі друзі, ці люди, якщо вони в Господі 110, ми їх не втратили. Вони пішли до Господа. Перейшли в інші громади, отакі процеси відбуваються, 121 чоловік, емігрувало за кордон, 39 людей, теж цифра, 39 людей, вилучені 89, високий відсоток. Дорогі пастори, хай Господь дасть нам мудрості. Наш покійний брат, бувший старший пресвітер по Києву, Ірсонович, колись проповідував, Михайло Степанович, може, пам'ятає, я пам'ятаю, де він говорив, що для дерева, яке зрублене, є надія, що коли воно відчує вологу, воно дасть що по-російськи? Отприски, воно оживе. І тому навіть ті люди, які відлучені, моліться за їх, і з ними треба проводити також певну роботу. Хай Господь допоможе. Цифра висока, 89 людей. Кількість рукопокладених пасторів – 42. Кількість нерукопокладених – 21. Деяконів рукопокладених – 112. Нерукопокладених – 24. Мають власні молитовні будинки – 45. І будують, я вже сказав, 4. Не мають власних будинків – 12. Церков. Ну, і інші цифри я вже не буду називати, відповідальні за відділи. От вони скажуть ще деякі цифри по цих питаннях. Хочу, браття, сестри, коротко торкнутися наших планів на майбутнє. Якщо узагальнити і виразити так, знаєте, стисло, я бачу це два напрямки. Перше, з Божою допомогою зберегти те, що є. Можете амінь сказати, браття, сестри. А потім, як кажуть у футболі, лучшая защита – это нападення. І тому другий пункт, нам треба йти, як ми сьогодні чули, з місією і проповідувати. Оце такі два головних напрямки на майбутнє я хотів би окреслити. І ми поставили в цьому році таку ціль по проєкту П-400 – відкриття нової церкви в Магдалинівському районі. В райцентрі Магдалинівка ми маємо церкву приблизно 60 людей, але вони кажуть, що без допомоги області ми не справимося. Маємо великі села Дмухайлівка, Котовка і ще деякі, по 3-4 тисячі людей проживає. І там немає івангельських церков. Тому це наш план такий, і ми будемо над цим працювати по проєкту П-400. Плюс укріплювати ті, що у нас є вже, що ми розпочали.
брати і сестри. Також хотів би сказати, що ми розширюємо співпрацю з місією «Добрий самарянин». Буквально пару тижнів назад перший раз до нас завітав директор місії Петро Радчук. Дуже сподобався мені цей брат, і ми говорили про нові починання, і в тому числі він нам запропонував один із таких перших соціальних проєктів – підтримка 20 вдів в нашій області. Я думаю, наш відповідальний брат Рибальченко скаже по цьому питанню декілька слів. І ми дуже просили, щоб нам наладити співпрацю з місією в питанні євангелізації і місіонерства, хоча треба більше свої ресурси задіювати. Також, дорогі друзі, є така у нас думка, я вже говорив з братом Кулебою, який є представником, повноважним представником президента по роботі з дітьми, коли він перед єпископами виклав стратегію і зізнався щиро, держава не вирішить проблему дітей-сиріт. Не так аж за державу стало обідно. З одної сторони. З іншого боку, це і є наше покликання. Я його підійшов, кажу, здається, Микола Миколайович його звати, якщо я не помиляюся, Кулеба. Я кажу, а ви готові приїхати в нашу область, де ми заберемо вчителів недільних шкіл, всіх, хто з дітками працює? Він каже, організовуйте, повідомте мені тільки зарані, я готов приїхати. Ми хочемо такі семінари мати, щоб з дітками вести роботу. Також у нас деякі плани перейшли з минулого року. І вже деякі браття дзвонять, а й особисто мені задзвонила одна сестра, каже, мені Господь дав дар пророцтва, і я хочу з вами побесідувати на цю тему. Ми хочемо мати спеціальну бесіду з такою категорією людей, знаєте, щоб воно все було пописані. Дуже перспективний проект відкриття християнського навчального закладу. І в цій церкві започатковано був дитячий садочок. Тепер дітки закінчили, і пішли між світськими людьми мати контакти і приносять такі недобрі слова з собою. І батьки кажуть, поки вони ходили в християнський садочок, вони такого з собою не приносили. Я дуже шкодую, сьогодні немає серед нас Журавля молодшого, але він вітав і він просив нас і молитися, і сприяти. І ми думаємо над цим. Це дуже непросте питання. Але сьогодні воно реально, яке нам можна з Божою допомогою хоча б почати християнську школу. Цей рік не був врожайним на рукопокладання, але 4 січня на обласній пресвітерській раді ми маємо вже приблизний список рукопокладань наших братів-пресвітерів і деяконів по церквах. Нам треба дбати, дорогі служителі, і проповідувати про освячення церкви в очікуванні того, хто сказав «Ось я незабаром приходжу». Дорогі друзі, хочу бути відвертим перед вами. Хотілося б більшого. І якщо бути самокритичним, чи все я зробив у цьому році? Думаю, що не все. Не все. Разом з тим, я чув на надгробній плиті одного чоловіка, він сказав, щоб написали такі слова. «Господь, я старався». От. І я думаю, що в цьому питанні, що було в моїх силах, старався, але не все зробили. І по області, я вірю, наша область, яка входить в восьмірку таких більших по членству областей в Україні, нам по силах з Божою допомогою більше. Скажу відверто, не всі хрестилися в П-400, не всі пастори. І Михайло Степанович з самого початку наголошував, що це має дійти до кожного члена. Я диву даюся, інколи зустрічаюся з братами, і деякі кажуть мені, а нащо, це що буде, розукрупнення церков, чи нащо? Я кажу, ви розумієте, це не для галочки ми робимо. Я кажу, колись у Дніпрі було 3 заправки, хто пам'ятає, можливо, з тих часів, а сьогодні заправка на кожному углі. Люди вибирають по якості, по ціні, по бренду і так далі. Тому я вірю, церква – це центр Божої роботи на землі. Можете амінь сказати, брати. Тому я би дуже хотів, щоб оцей проєкт був більше просто восприйнятий нами по-російськи. Хай Господь благословить. Хочу також
сказати і подякувати всім вам, пастори, подякувати своїм заступникам, відповідальним за відділи, особисто Михайлу Степановичу, за підтримку і місіонерів, і морально. Я вам скажу відверто, коли я повертаюся з Києва, моя дружина знає, я завжди приїжджаю окрилений, з новими такими, знаєте, мотивами, освіженими для того, щоб продовжувати працю Божу. Господь нам допоміг, я думаю, ми ще скажемо про це, у Сурсько-Литовському, тут є брат Олександр Фініцький, встань, брат Саша. Ще ні за один участок ми не віддавали $9,000. За такі суми, і в два рази менше, ми купляли маленькі хатинки, де база була для місіонерів. Але це 20 кілометрів від Дніпра, це престижно жити в пригороді, а працювати у місті. І дуже дорога ціна. $9,000 помножте на 20, скільки там, 7, і ви підрахуєте суму. Але спільними зусиллями, з надією на те, там сьогодні є вже групка віруючих, що там буде праця. Тому я дякую, що і Союз нас підтримує, і місіонерів. Дякуємо і місії «Голос надії». Так сказати, виповнили свої функції оргкомітети по різним направленням. Зробив більше 10 виїздів по церквам вот, нашей области, имел две встречи пресвитеров Приворожского района по решению разных вопросов и по планированию мероприятий. Провели совместное водное крещение, проводил также комитет по функционированию на летний период нашей турбазы областной, вот, потому что больше мы занимаемся планированием, вот, она на той территории Днепропетровской области. Был также утвержден новый исполнительный директор, брат Игорь Куевда, диакон Карноватской церкви. В Приворожском районе было организовано и проведено 2 недельных молитвенных марафона в рамках программы R500. Все церкви подключились, и было очень прекрасное время, когда собирались в начале марафона и в конце в одной из поместных церквей Криворожья. Участвовал в 3 общегородских служениях совместно с Объединенной Церковью Христиан Веры Евангельской. Мы практикуем 3 раза в год такие служения совместные на 2-й день Пасхи, Троицы и Рождества. Принимал участие в 2 общеобластных служениях в селе Новополе, где церковь Сион наша. Одно было посвящено реформации R500. Представлена была работа 2 пессианических объединений в нашем городе, присутствовали представители местной власти, вот, и было хорошее время. Проводил семинар по приглашению ряда церквей ОЦХВЕ для молодежи на нашей турбазе, и также проводил семинар для семейных пар ряда церквей Объединенной Церкви Христиан Веры Евангельской. Принимал участие в областных пасторских встречах, также в беседах областного совета, служил словом на Всеукраинской сестринской конференции в Мелитополе, принимал участие во Всеукраинском дне подяки в городе Киеве вместе с делегацией Криворожья, служил словом на молодежном съезде в Малине, когда служение вела наша Днепропетровская область. Был проведен семинар для криворожских церквей на семейную тематику с участием брата Василия Попутника, а также семинар по евангелизации с участием международной миссии «Путь к нациям». Служил семинаром коротким таким на тему «Истинная и ложная духовность» на выезде пасторов на нашу областную вот, турбазу и принимал участие в отчетной конференции Украинской Церкви Христиан Веры Евангельской. Дякую за увагу. Спасибо. Дякую. Радіття, будь ласка. Слава Ісусу Христу, браті і сестри, всіх вас приветствую, рад видеть. Очень хорошо мне с вами быть. Так приятно молиться. Тут братья пели, что сердечная молитва укрепляет нас. И слово также. Поэтому пусть его имя будет прославлено. Мой отчет будет очень коротким. Моя задача помогать. Я второй заместитель. Не первый, братья и сестры. Второй. Поэтому то, что мне поручает епископ, я стараюсь сделать. Поэтому очень коротко перечислю некоторые моменты. И вы знаете, уже братья говорили, что это был год празднования реформации.
Я участвовал во всех областных советах, которые проходят в нашем областном объединении. Участвовал на всех пастырских, которые проходят также в течение всего года. Принимаю также по поручению Михаила Михайловича и на межконфессийном. На всех, ну не на всех, может, но где он поручает или берет, вместе с ним еду туда на городских. Участвую в пастырских в нашем городе, где мы имеем такое общение с пастырами. Я думаю, тоже нам нужно быть там, потому что они, ну как бы, я думаю, прислушиваются к нам, особенно уважают Михаила Михайловича нашего, поэтому какое-то влияние, может, мы в добром смысле слова оказываем и на них. И участвовал практически во всех мероприятиях по Р-500, где проводится там и подготовка, и самоучастие, встречи, молитвы. Проводили тоже 2 раза молитвенный марафон, тоже, я думаю, что я принимаю, стараюсь принимать активное участие в этом, наша церковь. 4 раза ездил в Киев, и как на по Р-500, так же и на нашу всеукраинскую конференцию. Принимал участие по городским мероприятиям: Рождество, Пасха, Троица, День Благодарения. Принимал участие в автопробег, также вместе с братьями с областного совета и с нашей церкви также участвовал. Было такое мероприятие в картинной галерее, даже выставка картины. Картин была тоже в честь, на библейскую тему, также когда Киевский хор приезжал, участвовал в такое мероприятие «Чистое сердце, чистое место». Имел такие поездки в другие с Михаилом Михайловичем в Полтаву, в Харьков, а также выезды имел в церкви Павлограда, потом всего Знаменовка, открытие молитвенного дома, Васильковка. Также вместе с Михаилом Михайловичем и с другими братьями посещали Краснопольскую церковь, Церковь Победа, женская конференция, Днепродзержинск, Камчатска, Кривой Рог, Константин Мельник, и также Новополе. Также принимаю активное участие, друзья, на открытие новой точки, там, где переселенцы. Не так просто, хочу сказать. В основном приходят дети. Но слава Богу, мы сеем Слово Божье. Также там, где брат наш Лёва, цыганское служение. Также постоянно посещаю и колонию еще, участвую в таком служении. Я думаю, что это как бы мое служение, очень близкое, где мы проповедуем Евангелие, молодежная конференция, Великая Родина. Также участвую также в проведении детских лагерей, в организации. Хочу за все прославить Бога, братья и сестры, и вас поблагодарить за то, что вы есть, мы все это делаем вместе с вами. Пусть Он будет прославлен, пусть Ему будет великая слава и честь. Рад быть в таком общении с вами, в братстве. Хочу поблагодарить и Михаила Степановича, и Михаила Михайловича, и всех братья-пастыра. Я бываю в разных общениях, в городских, на междуконфессиональном уровне. Там, и знаете, когда внутри меня есть такое, знаете, большая радость, что я принадлежу к хорошему братству. И меня, ну это я серьезно говорю, что такого братства нет. Есть разные церкви, хорошие, но я знаю, что есть церковь, украинская церковь Иисуса Христа, где мы можем вместе в такой армии служить Иисусу Христу. Не все я сделал, хочется большего. Честно хочу, хочется большего. Хочется, чтобы Бог действовал, расширял свое царство. Что до меня, как апостол Павел сказал, я готов. Аминь. Дякуем. Рухаемся дальше. Евангелизационный видео Мокиенко Александр, где ты, брат, рухайся. Підготовити освіту, брат Губеня. Слава Ісусу! Доброго здоров'я вам! Скоро будуть бажати нам смачного. Цей рік Бог дав нам
чудові можливості для благовістя. Амінь. Слава Ісусу. І є дві сторони. Одна сторона – те, що ми робили. Інша сторона – що ми заробили. Який результат нашої праці. По-першому, в зв'язку із... Ми рухалися в таких напрямках. В зв'язку із тим, що був рік R500, було проведено багато евангелізацій, евангелізаційних кампаній на площах, стадіонах, школах, автопробіг, велопробіг, хода, зустрічі з владою, журналістами, картинна галерея. Слава Богу і велика подяка оргкомітетам, людям, які несли колосальну організаційну роботу, фінансову працю, нагрузку на собі. Приймав участь, де міг, і транспортом, і ресурсами, шукав ресурси, сам участвував, залучав людей в цьому. Також в 2017 році продовжилася робота в зоні АТО. Я дякую Богові за вірних людей, які працюють в цьому напрямку. Слава Богу за Олексія Баркалова і за Васильківську церкву, які вірно уже декілька років підряд налагоджують місіонерську роботу. І сам брат Олексій, хай Господь воздасть тобі, брате, за твою ревність. Також в зону АТО відбувалися регулярні поїздки. І слава Богу за нашу сестру Оксану з хорошою фамілією. От, і вона, це генералісімус от Дніпропетровська, постійно залучала людей, шукала транспорт, шукала ресурси. Слава Богу за Оксану. І теж надихав, десь приймали участь, чому могли. В нас декілька церков в нашій області активно задіяні в роботі в прифронтових зонах. Це і Жовті Води, Жовтоводська церква на чолі з братом Романом. От, і дяка Богові за Апостоловську церкву, які активно їздили, возили. Теж ми долучалися до цього. У нас є тут брат Сергій Різніченко, наш капелан, труженик. Слава Богу за Сережу. Теж десь участвували, підтримували його. Робота з раненими. Також приймав участь і ресурси. І слава Богу за нашу сестру Лену Зайцеву, яка активно працює в цій сфері. І теж десь треба було вникати в цю справу. В лікарнях міста, області. Ми проводили евангелізації в госпіталі. Приїжджала команда з діаспори. І ми прямо в воєнному госпіталі мали чудові служіння. Також в цьому році в нас в області продовжували працювати місіонери «Голос надії». Володя Герасимчук надихав, подзванював по різним питанням. Спасибо Богу за Володю. І місія «Solidarac Mission», студенти з Слов'янської місіонерської біблійної школи, Знаменовка, там, Голубівка, слава Богу за Губиниху, за Павла Кулаковського, який також працював, і моя роль в цьому теж. Десь приїжджають, зустрічаються, десятки разів треба було для налагодження цієї співпраці. Ви чули про ще нові виклики і можливості, які дає Бог з місією. І добрий самарянин зустрічався, їздив, десь мали якісь спілкування. Дякую Богові за те, що ми потихеньку зрушуємо, і ми маємо короткочасні місіонерські поїздки. І був залучений персонально, в нас є, до нас приїжджають студенти Київського біблійного інституту, слава Богу за цей заклад. 7 чи 8 команд приїжджали до нас за цей рік, 17-й. І ми мали чудові тижні, сотні людей чули Слово Боже. Також до нас приїжджали місіонерські команди із діаспори, з нашої США. Також ми організовували короткочасні місіонерські поїздки, молодь з церков їздила, і слава Богу за Апостолова, вони якби в цьому дуже активні. Приймав безпосередню участь, шукав і ресурси для поїздки в Шрі-Ланку. І дякую Богові, що моя дружина мала змогу з командою сестер бути там. От, підтримували, молились, спонсорували, благословляли. Палаточні евангелізації приймав участь. Декілька разів ми ставили палатку. В нас є 2 на 150 і на 70 міст. Слава Богу за Михайла Степановича і других братів, які потурбувалися. І в нас є це імущество, цей ресурс. Також дякую Богові, в цьому році в нас працювала команда ЄШЕЛ, і спасіба Богу за пастора Олександра Ренкаса, який і ось повернувся буквально цими днями, навчав студентів. Голубівка, Грушівка, про це трошки говорили, семінар по благовісті в Кривому Розі. В всьому цьому приймав участь, десятки виїздів, тисячі кілометрів. Дякую Богові за честь
яку я маю служити великому Богові. Хочу робити це, не відчуваю, що справляюсь. Але вдячний Богові за цю честь. Це те, що ми мали. От таку роботу ми зробили. Що ми отримали? Ми констатуємо факт, що міняється реакція людей на Боже Слово. Дедалі більше я говорю, молюся, вболіваю про те, щоб наші слова були підтверджувалися реальною дією Бога по переміні людей. Ми констатуємо факт, що тих, кого ми охрестили, було мало. Десь наші сіті були діряві, але робота проводилась колосальна. Молюсь, щоб Господь дав нам в 2018 році, якщо ми будемо жити і проповідувати далі, а завдання є незмінне, Господь і Його Слово не помінялося, молюсь, щоб Господь послав нас до тих людей, яким треба Слово Господнє, які прагнуть. Ми перелопатили маса, вибачте за слово, ну не хочу сказати полови, але маса роботи, тисячі людей і персонально через нашу хату прийшли. Дивлюсь, який результат. Вболіваю, дивлячись і на помісну церкву, де несу служіння. В цьому моя якби відповідальність і підтримувати і мого батька, і всіх, кому можна. Десь і ресурсами. Дякую Богові за жертводавців, за людей, які довіряють. От в цьому моя праця. Люблю Бога, люблю проповідувати. І нести Євангелія людям. Амінь. Дякуємо, дякуємо. Ще один звіт і ми закінчимо. Вітаю, брати і сестри. Я проаналізував своє служіння за рік. Бачу такі чотири сфери, де доводиться так служити. Це викладацька робота, десь вона за межами області. Більше служіння в Царичанці, власне, в області тут, ну і, звичайно, сім'я. Ось бачу так, що дуже багато часу займає і зусиль служіння за межами області. Ось так, що на область якось відносно небагато залишається. Роздумаю, як бути далі, бо перемін особливо так не передбачається. Конкретніше, мав 9 виїздів по Україні у справи викладання. З цією метою також 1.5 місяці провів у Сполучених Штатах. Ось, з проповіддю відвідав 5 церков по області у нас. Брав участь в організації 2 практик студентів КБІ в Царичанці. Також організовував служіння 2 груп молоді з Рівненщини в Царичанці та в області. Був доповідачем або модератором у 8 заходів, присвячених реформації, 6 в області, з них 2 за межами області. В контексті відзначення ювілею реформації взяв участь у 10-денній поїздці місцями реформації в Європі, де також деяку участь мав у програмі. Мав 6 виїздів за межі області на конференції та робочі зустрічі по освіті. Нині очолюю робочу групу викладачів з написання посібника по бібліології. Ось займаємося далі, стараємося, щоб у нас був вільний доступ до тих книг, які видає відділ освіти. І, зокрема, вийшла остання, новий посібник по дошлюбних взаємовідносинах, що треба знати до шлюбу. І, до речі, ми замовили, і зараз вони є тут в наявності, то десь на обідній перерві. В кінці 50 гривень для своїх церков можете придбати там на реєстрації. Ось, які маємо бачення, так, як його сформулювати, попробували. Це формувати біблійний світогляд у віруючих і готувати їх до служіння через якісні проповіді та семінари, реалізацію програм церковної освіти, поширення здорової євангельської літератури. А також в наше бачення входить допомагати іншим відділам у здійсненні їх бачення. Які потреби бачимо ось зараз перед відділом освіти? Це найперше, я би назвав це формування команди обласного відділу освіти, підвищення кваліфікації проповідників у церквах через проведення навчальних семінарів і курсів для проповідників, думаю, це актуально сьогодні. Зараз ведеться робота, і думаю, це актуально, підготовка ефективної програми церковної освіти відділом освіти, щоб ми могли мати нашу програму. Ігор Капустін це очолює цю команду. Ось, ну і думати якось про соціальне та матеріально-технічне забезпечення відділу освіти для його такого повноцінного функціонування. Що ж, дякую всім за увагу, дякую всім, хто підвизається на ниві духовної освіти. Хай Бог благословить.
щасливо доплив до тих рідних країн. Обіду хотіли бистренько звітувати, а обід забрав. Але зато ви сили маєте більше. Отут. Будь ласка, слухаю. Вітаю вас, шановні брати і сестри. Дякую Господу за цей благословений час і маючи таку гарну зустріч. Хочу звітувати, що за 2017 рік сестри приймали участь у різних служіннях, які проходили в церквах нашої області. Починаючи з різдвяних свят, де сестри допомагали вчителям недільних шкіл організовувати подарунки для дітей, проводити свята для невіруючих дітей, дітей-переселенців, сиріт, ходили в дитячі садки, відвідували диспансери, дитячі будинки. 2017 рік був роком Р-500, і, як ми знаємо, що в наших церквах більше сестер, і ці сестри приймали участь на майданах, в парках, білили дерева, допомагали нашим братам робити добру справу на Ниві Божій. На протязі року проводились молитовні зібрання та зібрання для сестер, проводячи різні теми, такі як «Мудрая женщина», «Описання добродітельної жени», «Мудрість дає життя», «Сосуди целомудрія», «Почитайте своїх родителей», проводять уроки «Мудрості матері» та «Відродження серцем». Приймали участь в служіннях, присвячені сім'ям, робили виїзди на природу. На День захисту дітей проводили свята в дитячих садочках та в школах з подарунками. Приймали участь в організації проведення християнських таборів взимку та влітку. В деяких церквах організовували благодійні обіди для дітей та молоді кожної неділі. Делегація сестер кількості 30 осіб приймала участь у всеукраїнській конференції в Мелітополі, за що я дякую всім пасторам, які благословляли сестер і оплатили навіть дорогу туди обратно. Щиро-щиро вам дякую. Організовували збір консервації для Дома Милосердя або в реабілітаційні центри. Також одна сестра виростила овечку і подарувала в Апостолово. Слава Богу! Допомагають інвалідам одягом та продуктами, відвідують хосписи, лікарні, дитячі будинки. В минулому році була організована одна обласна конференція на тему «Откуда ти прийшла і куди ти йдеш», де були присутні сестри, комендант Надія Данилівна, Світлана Каленик із Києва, також Данута Мельник мала тему. Дякую за Лідію Остапівну, яка привітала від Михайла Михайловича Мокієнка нашу конференцію.
І також я мала тему. Також була організована міні-конференція в Церкві Христа Спасителя з сестрами, де мали сестри Діна Дмитрія, Тоня, Наташа Кравець і я мали теми, висловлювали до сестер. Також в церкві Еммануїл ми мали зустріч з сестрами, де приймала участь Данута Мельник, Я і також Маріночка, дуже дякую Богові, жена пастора. Теми були такі: послушання, лучше жертви, повиновення, лучше тука внов, і от куди ти прийшла, куди ти йдеш. В Криворізькому районі в Глиюватській церкві Віфіль була проведена конференція з участю сестер, випускників Київського біблійного інституту, де кожна сестра вела тему, яку їй дав Господь, починаючи з довіри Бога, маючи м'яке серце, з радістю і знаннями Слова Божого, навчаючи своїх дітей, з молитвою і любов'ю до дітей, також робити правильний вибір. І на цій конференції ми щиро молилися за нашу Україну. Дякую за це Господу, дякую всім сестрам. На цій конференції були присутні наші брати, які мали і слово. Я дуже вдячна і Константину Петровичу, і Рибальченко Сергію, і брату Павлу, який із Лозоватки привіз всю делегацію свою. І всім братам дякую за те, що сестер благословили на цій конференції. Також я приймала участь в організації пасторського заїзду, де відповідала за кухню. Мала зустріч з комітетом та відповідальними сестрами в Києві. Приймала участь в сестринській конференції в Чернігівській області, в місті Ніжин. Також приймала участь в проведенні всеукраїнській конференції, де відповідала за фінанси. Відвідала разом з сім'єю місто Городок Хмельницької області. Також була в християнському таборі Заріччя, мали там теж слово, Івано-Франківська область. Дякую Господу, що Господь до цього часу поміг. Я вже 25 років в сестринському відділі. Якщо мені дозволите, я скажу ще 2 хвилини. Можна, Михайло Михайлович? Ріта, принеси. Хочу щиро подякувати за те, що Бог благословляв всі 25 років і Бог давав сили трудитися. Але зараз прийшов той час, що мені треба лишити сестринський відділ. Дякуємо, Ольга Вікторовна. Нам шкода, що ви вже повні сили, повні енергії. От. Та й ще не такі біляві, як я. Ну, але ж всьому є свій час. Дуже дякуємо. От. І ми дякуємо Богу за вас, що так мирно, спокійно велася робота. І ми тішимося, що в нашому братстві є більше сестер, як братів. З сестрами працювати легше, з братами трудніше, але цікаво. Йдемо далі. Відділ дитячий, сестра Оксана Фурт. Слово «фурт» я вже об'яснював вам, що це означає. То постійно весь час тече. Я був в Закарпатті хлопцем, працював відрядженні і прийшов в Баптистську церкву. Приїхав автомобіль, я возив начальника, Баптистська церква. Ну і проповідник став і каже, вода фурт тече і тече. Фурт тече і тече. Я нічого не думаю, тому що таке фурт. От. А то виявляється, що постійно тече. Не знаю, що правда, але фамілія супер, давай. Слава Богу, і я дякую Господу, що Він дає мені сили текти в нашій області, і навіть цього року мала можливість послужити і за межами області, і України. Зараз ми прослухаємо звіт відділ служіння дітям. Вже декілька років відділ дитячого служіння дітям і підліткам, він змінив свою назву. Раніше ми чули відділ дитячого служіння, і нам так пояснювали наші старші, хто є в Києві, що служіння, дитяче служіння – це як маленька іграшкова машинка, а вже справжня машина – це щось серйозне. То дитяче служіння, воно має серйозну мету,
Мета його полягає в тому, щоб привести дітей до Христа і зробити його послідовниками цієї мети, і дотримуються всі служителі і в нашій області. В нас є логотип – це щасливі діти, які живуть разом з Ісусом Христом. Також на екрані ви побачите статистику. В нашій області є 50 недільних шкіл, і 47 із них існують при церкві. Є 277 вчителів, хоча кожного року не тільки в Дніпропетровську, але і в інших регіонах, Апостолово, Кривий Ріг, проходять курси для вчителів недільної школи, але із-за того, що є міграція або молодь залишають це служіння, іде поповнення і стараємося проводити постійно навчання для вчителів. Є 1825 учнів, які навчаються на постійній основі. Але є діти, які після таборів або після євангелізаційних свят також відвідують недільні школи та гуртки. Приблизно 3500 дітей охоплені ще через різні соціальні проекти, допомогу, обіди, подарунки, свята в загальноосвітніх школах. Приблизно 3200 діток були в літніх таборах. Всього за 2017 рік в нашій області було проведено 44 табору. Є власних бази 2, орендували 6 таборів, проводилося 5 наметових таборів, і на території церкви або парку чи стадіону провелося 20 таборів. І я дуже дякую молодіжному відділу, особливо молодь, вони залучені до літніх євангелізацій. Але також приймають участь і члени церкви, і жінки, також ми чули свідоцтва від жіночого відділу, що постійно або на кухні, або через медицину, інші постачання, служителі церков також нам дуже допомагають. Також гості з інших областей, місіонери залучені до дитячого служіння. Дитячий відділ або служіння дітям веде активну роботу завдяки також педраді, яка існує вже в області 3 роки, і склад її в тому році я вже оголошувала, можна подивитися. Цей відділ, він зазвичай більш активний, коли проходить навчання для вчителів недільної школи, а саме методисти, інструктори, це навчально-методичний відділ. Творчий або спортивний, фінансовий. Навіщо потрібен фінансовий відділ? Також кожного року, крім того, що курси для вчителів, ми збираємо пожертвування від церков, але потрібно, щоб була правильна статистика. Цей відділ також допомагає дуже сильно. І кожного року від одного вчителя, від члена церкви, ми на Київ передаємо по 1 гривні за місяць за кожного вчителя на підтримку відділу служіння дітям, на всеукраїнський відділ. Також навчання працівників, як я вже сказала, цього року в Дніпропетровській області пройшли курси в 4 місцях, а саме в Дніпропетровській області, і також завдяки підтримці відділу освіти, хоча Сергій Іванович цього й не сказав, він нам дуже допомагає, і коли є прохання провести якийсь навчальний семінар або конференцію, завжди він нам допомагає. І на випуску вчителів також був проведений семінар «5 уроків, що змінили світ», що стосувалось реформації. Були проведені курси в Криворізькому регіоні, також в місті Апостолово і в місті Кривий Ріг, церква Скинія для народів Рома. Це були особливі курси, і коли ми туди їхали, і нам сказали, що цей народ не дуже пише або читає, дітки дуже активні, але коли ці курси були проведені на нашій турбазі,
І цей народ дуже особливий, вони дуже, не крім того, що вони активні, так дуже ревностно вірять в Господа, вони вміють і читати, і писати, і вміють проповідувати. Слава Богу, що ці курси також пройшли. І в цій церкві було проведено 3 конференції. 15 квітня була проведена обласна конференція для вчителів з залученням відділу освіти. 13-14 жовтня наша делегація вчителів відвідала місто Запоріжжя на регіональній конференції для вчителів недільної школи. І в листопаді була проведена конференція для директорів недільних шкіл та відповідальних в нашій області. Також відбуваються семінари для дитячих служителів саме перед літнім сезоном євангелізації для молоді і служителів в помісних церквах. Організовуються також різні форми і методи роботи з дітьми. Є в нашій області клуб «Рибка», це місто Апостолова, «Енджой». Також проводяться по школам «Кідзгейми», Криворізький район. Є дитячі хори, гуртки, дитячі співочі групи. Цього року також були установлені дитячі майданчики на території церкви або селищної ради. І хотілося наголосити також на важливості навчання не тільки для дітей, але і для вчителів і служителів церкви. Також, якщо я говорю за важливість навчання, є інформація в кінці березня, з 26 по 30 березня буде проходити навчання для вчителів, які мають педагогічну освіту в Києві. Вчителі християнської етики можуть отримати сертифікат з правом викладання християнської етики. Також в нас є група вайберів вчителів, але хто ще не знає, пастори, передайте цю інформацію. І ці курси знайшлись меценати, відділ освіти разом з братами Попутником і Возняком, вони організували ці курси і вони будуть повністю безкоштовними для наших вчителів, будуть оплачувати навіть проїзд, проживання, харчування і навчання, і сертифікат. Зрозуміло, це тиждень навчання, це тільки курси, але вчитель, який має педагогічну освіту, йому важливо мати цей документ, щоб вільно працювати в школі. Але ці курси не будуть давати права, якщо не викладалася християнська етика, то не можна йти з вимогою, дайте нам ці години. Потрібно обов'язково узгодити з відділом освіти, районним або міським, і згодою батьків. Але це також буде набагато більше відсоток можливості викладати християнську етику по школам. І аналізуючи роботу нашого відділу, хотілося б дійсно зробити акцент на загальноосвітні школи, те, що цього року під гаслом реформації дуже багато шкіл ми відвідали з уроками не тільки реформації, але й християнської етики. І по всій Дніпропетровській області, особливо місто Нікополь, де майже всі школи місіонери відвідали з уроками. Також хотіла сказати за свою роботу. Я є членом церкви в селі Лозоватка, де і проводжу уроки недільної школи. Також приймала участь в проведенні літніх евангелізацій в таких селах Сольоне, Нікополь, Царичанка, Томаківка, Грушівка, Краснопілля. І разом з місіонерами церкви «Дорога до Бога» відвідувала уроки в загальноосвітніх школах та училищах з уроками, також з уроками про реформацію в Сольоному. Також маю можливість приймати участь у викладацькій діяльності в Київському біблійному інституті, Львівській біблійній семінарії. Також Бог дав цього року бути на місії в Шрі-Ланці, і від відділу служіння дітям
від Лариси Феодосівни Мурах була делегована до Іспанії Церква Спасіння Боже, Українська церква, де дуже багато переїхало наших служителів, просто людей на роботу, і там є велика недільна школа, була потреба в навчанні вчителів недільної школи в місті Мадриді та Сан-Себастьян. Слава Богу за силу, за те, що дає мені можливість текти, і дякую за вашу підтримку і молитви, що завжди направляєте наше служіння і мене в правильне русло. І того року на звітній конференції я говорила, що служіння дітям, воно росте, і як дітки маленькі розвиваються, так і це служіння, слава Богу, воно розвивається. Але як діти ростуть, так і наше служіння має рости. І також, провівши аналіз разом з педрадою нашого служіння, ми маємо на меті провести конференції для підлітків, і тому маю потребу в підтримці молодіжного відділу, відділу освіти, жіночого відділу і нашого єпископа, щоб такі конференції відбувалися, щоб діти, які виростають в недільній школі, вони також були правильно наставлені, і разом ми могли з ними далі працювати.